Доброго вечора, з вами Лимон і це 20-й стрімчик виживання в грі 7 Days to Die. Як завжди, я буду виживати не сам, а із своїм френдом, тому є ще така вірогідність, що нас буде навіть троє. Приємного перегляду, це все, що я можу вам побажати. І... Якщо не помиляюсь, то нас там вже півтижня пройшло і скоро буде червона луна. Будемо виживати. І напам'ятовую вам, що був скинутий відлік днів. Хоча сила зомбаків залишилась той же важкою. Цікаво, в цій грі при дощовій погоді сонячні батареї сприймають електрику, тобто перетворюють в електричну енергію. От що мене цікавить. Два двигуна. Ага, я їх залишив для того, щоб зробити бензопилу. І бур. А що в мене перелом? Щось я не пам'ятаю, чого він виник у мене. Руль велосипеда, що туди треба. Изолента, кожа, механические детали, труба. Слиток стали.
20 штук. Це, мабуть, треба пальне для використання цих, так сказати, пристосувань. Угу. Велосипед на вулиці. Інструмент створюється. Звук такий був, нібито щось сломалось. Дерев'яне. По 300.
треба піти бензопилу перевірити. Меда одразу було. Просто так швидше добувається. Понасаджував Сергій. Цікаво, зомбака теж так можна швидко розкромсати. Бензопила дуже величезна історія. Моторошно в такій темряві тут. Що, так знаючи, які он тут зомбаки бігуни. Мені здається, чи робивши пором буде швидше. Один змах і все. Ну для тесту піде. Тепер з цієї сторони треба. Це, мабуть, бурами бензопилою можна користуватись, коли вже виносливості нема.
Одне на одне насаджав. Все. І врізатись можна на велосипеді. Ніхуя собі. Чуєш? А де цей Серега? Добрий вечір. У нього, мабуть, світла нема зараз. Якраз. М? Тебе погано чутно. А зараз? Зачекай. А ну ще побалакай. А зараз раз. Ну, я Раз, твою раз. гучність твою в Дискорді підвищив. А ну я зараз цей вийду настроювати начну. Настрою мікрофон і зайду. Добре. Так тісно насаджав, що і страшно. За цими деревами ні хрена не побачиш, якщо навіть арта зомбаков буде йти. А тепер хоч як-небудь. Уже не так моторошно. Так, теж треба для воді ще велосипед создати. Руль, каркас. Железо, коза-лента. Два колеса. И одну механическую деталь. О, я і запушу, у нас тут так є. Алло, Алло. Що ти, де ти? сейчас.
Та треба було учитися, блядь, помогти там. Когось так. О, так в тебе світло є, зараз втроєм будемо. Ну так у мене до 10 часов світло є. Там Бодя якраз пішов на мікрофон настраивать. Зараз я переподключусь. Угу. А я забув. Я думав, в нього світла нема. Hello. It's me. Угу. Це як ото з пациком, коротше, грав в этот, блядь. Це ж в ігру мобільну там цю Arena Breakout. І коротше він підписаний Bad Boy. І в мене сразу пісня в голові. Bad boys, what you gonna do, да? Ага. Ну ти ж кіно це дивився? Плохі парні. Ще поки не дивився Там на цей Вілл Сміт музику знімається і чую. ще хто-то. Я трилер тільки бачив, ще не смотрел. О, Тебе опять прологи. Що ти казав? та то щось ти залагав вообще піздець жорстко. Я інтернет Ні-ні-ні, зараз перезапускав не в тільки що. мене. Ну я ж говорю, інтернет перезапускав. Угу. П'яте. Так, П'ятий коротше, день, щас я п'ятий буду день. Бодю одівати, обувати. Ну я йому велик создав. Зараз А заспавниться. Чуєш, а зомбі з 36-го, блядь. Да. В том-то и пиздец. Таке чуєш, блядь, на 14-ту ніч, блядь, там зомбі такі будуть, що хуй виживеш. Не, може, чуєш, може на сьому ночь там вообще пару зомбаков буде. Це ще хто знає. Блядь, було Ми б ж- заїбіть. Ми ж сьому ночь ще не прожили. Може це, чуєш, може це все зависить від того, що нам такі зомбі попадалися від задання. А мені Ми кажется, ж брали що... третій, Ну, ми ж може, брали 3-го уровня, може і це, а може ще й від нас. Персональної так що... прокачки. Бо потому що ти ж сам подумай, блядь, перший, другий, третій уровень. І з кожним уровнем вони все сильніші. Hellboy грає Counter-Strike. Заїбав, блядь. Я сказал настраивать этот. Пошел. На. Ха. Пішов в контру їбашить. Приглашай мене. Наїбави. О, це ж він ще грузиться буде полчаса. Новий мір. Він, да. Угу. До мене Льоха недавно заходив у гості. Алло. Угу. І що він там? Да нічого, він же ж поступає куди-то, поняв. І, получається, за счет того, що він поступає, йому треба було оплатити, коротше, якісь там чи курсові, чи... Коротше, я не поняв, що йому А, треба то було що я оплатити. ото помню 1000 платив для того, щоб Мгм. І він, коротше, прийшов, типа, приніс мені гроші налічки, щоб я заплатив, типа, з карти. Тому що в нього карточки нема, він не знає, як це зробити. Угу. Я то йому поміг оплатити. Сам пішов в КС. Зараз, а ну-ка, я йому наберу. Набирай, Телефона. дай йому Легі. пизди. Що, Ага. нахуй?
Сейчас узнаем, что за беспредел. Хуяся ще отключается. Что за манера, ё-моё. Дзвони ще. Звоню. Ну це якось некрасиво. А, ти ж имей в виду, що то може то ж він чуваку віддав. А то ж не його аккаунт, алло. Вроде би я. Який Хеллбой? Він же сьогодні з Хеллбоя грав. Ну то, що він не грав, це не означає, що то його аккаунт. Так ну як, подожди, як він може з чужого аккаунта грати? Якщо це аккаунт не його. В прямому, він бустер. То есть, продає? А, в оренду здає. Качає профіля за бабки. Угу. Ну мені він казав, що це його. Ну, тоді дойобуйся. Угу. Дойобуюсь. Сам також навіть на стрімі запис є, що він казав, піду мікро настрою і прийду. Угу. Нет, щоб сказати, да, я в КС-ку Тиш-тиш-тиш. каточку Пахне, сыграю. пахне таким, блядь. Пиздежом, Як да. воно пахне. Во. Я хотів просто сказати, як помягче. Ну, я напряму кажу. Ну, типу, Хуясі, у нас 35 тисяч? да. Типу, Нихуя мы, блядь, понимаешь, богатые. нет, чтоб нормально правду сказать, надо ж, блядь, спиздануть. А потом придумывать отмазки и ищели якусь херню. Угу. Нічого страшного, це Бодя. До нього треба привикнути. Я Ну. його не виню. Це ненормально. Ну, я понимаю. Кстати, я сделал бур и бензопилу. Нормальная тема. Хочешь Дай затестить? бензопилу. Иди там в Я хочу щось по инструментах. дереву затестити. В инструментах и, кстати, 8 банок меда сразу почти с каждого дерева херачил. Ніхуя собі. Ну, и ну, по одной банке, понял? Просто почти с Ну, каждого всё равно. дерева давало. Ого-го-го-го. Тільки бензин захвати, но не весь. Та понятно. Подождите. Сейчас, походу, буде діло. І бур захвати, там якраз угля надибаєш. То я? Не, ну. Угля? Не, я пока деревом. Ну ти поняв. Я просто бур Ну, я ще не понял. тестив. Машина, блядь, интересно, что он с зомби делает. Я, кстати, тоже про це подумав. Що интересно. Ну, она, скорее всего, просто ломає этот. О, Ну, утро. я возьму протестировать. Ага, як Так, это, ці- обитель зла, блядь, з бензопилою. Да. Хуярить. Ці дерева я не буду трогати, хай вони ростуть. А, це ще воно й виносливість не тратить. Так отож, Вообще шик. ти он видахся, наприклад, топором. Все, береш бензопилу, хуяриш. Так, а ну-ка. Намана. Ох і пісюк, так не робиться. А потім буде казати, ой, до мене позвали, ля-ля тополя. Вибач. Єбать тема. Ти шо? Я тільки бачу, як дерева падають вниз. Да, є таке. А тепер можна жити. Ну, знаєш, топором ти одною тичкою дерево сносиш. Чи двома. Ні. Ну тут я тобі скажу, що я воно... 300 одною тичкою сношу. Ні, та 300 понятно, а 1200 воно все равно ось бистріше зрубує. А плюс в тому, що виносливість не требує. Ну, це вже як запас. Великий плюс. Ось я вже косарь дерева наїбашив.
Нахуй ти дерево наїбашив. Кахулі воно стоїть, блядь. Так. А ну тепер сравню топором. Та не вже. Боді. Що за діла? Опять мовчить. Та я наушники настроював. Ага, і в КС зайшов, да? Ну ти Я понял. закатку не сигнал. А як його заправлять, кстати? Кого? R, Мотоциклом? як пістолет. Перезаряджаєш А. так само і з этим. Механіка та же. Блять, быстро перезарядив. А ремонтується, як не дивився, кстати. Ні, це я поки не это. Ти, Бодя, якщо що, заходь, я тебе зараз приодіну, приобую. Ну, скорее всего, что ремкомплект там должно в А що ти описании хочеш быть. отремонтувати? Бензопилу, Та тут він запила, а я, блядь, тут дерева їбашу наліво і направо. Ай, єдра. я ще броньку нашел. Це бензопилу коли добавили? Та ось, ні, бензопила була хуй зна коли. Ще Просто прокачатися надо. Єбать, як коли давно нахуй. Я Як ще не помню, давно? коли перший раз 7 Day гуляв, була ця тема. Ну тоді не було ще мотоциклів, тоді був міні-байк. Тільки-тільки виходив. Мені інтересно, Бодя охуєє з того, як ми тут розжились или ні. Та він же ж стріми бачив. Ні, ну, бачить одне, а іграти з нами самому ходить дивитися це друге. Наприклад, подивитися, що в ящиках. Хай Бодя заспавнится, а этот... Я ему велик привезу. И мы вместе поедем. Я ты и создал велик, понял, Бодь? Угу. Чор я на мопеді поїду. Тетрадь меню так поміняли. На, ты думал. Як мені присоединитися до тебе? Я тебе приглас сейчас кину. Ну, а тетрадь, я помню, паперу. Тетрадь, що ти в мене вгорі там оказався? Блядь, ну бензин він не хуйово жрає, я тобі скажу. Но я того и топор предпочитаю. Ну, плюс-мінус я потратив 600 єдиниць, блядь, топлива на 20 дерев. В принципі, це і не до хрена, ну і не мало. Я тобі скажу. Я знаю. Надо більше машин розбирати, щоб було пильне. Ні, ну то само собою. Так, ну 3300 дерев є, а ті хай ростуть. Все, я іспитав, Я тоже Пилку 2000 всё. нахерачил. ну от уже почти стак. Ага. Ай, блядь! Упав. Виносливость. Та виносливость, понял, я тільки розганяюся, вона кончається якраз над кольями. На. Ха! Ремонтируй тепер. Та отремонтував вже, там одна Яйками тільки. зацепився. Ні, Костя, все-таки то зависить від того, що в тебе навик прокачаний. У мене тільки одна банка меда. Єбать, а в мене прям 8 банок я нахуярив. Ну, то в тебе, значить, прокачаний навик який-то. Туманіще, блядь. Ще зомбаки вон пиздують на мене, орда. А ти де? А я в городі. А, блядь, не пугай так. Я вже думав, блядь, відбиватися щас іти. Та ти лучше, Коля, кстати, перепровір, там щось вроді би Ти как моди би... добавляв на якийсь на сервер чи ні? Кого? Ти Моди? на сервері? Та Да. ні. Воно всегда так довго грузе. Перший раз. Якщо ти про це. Та ні, у мене раніше швидше грузило, щас не знаю, може ти там... Да у може всіх за те, що- одинаково грузе перший раз. Ні, всіх одинаково, це просто загружається карта. Карта просто здорова. Ніфіга, ти Так. здоровий обирав? Ну, вроді би як. Ні, не дуже прям здорово. Там на 8 Де? тисяч чим-то. Угу. Мій дерчик тут. Сука, надо было проверить, чи він заправлений, чи нет. Ну, я сейчас так и сделаю, проверю. Прям в подвале.
Там для боді ще даже книжечки лежать. О, для изучения, ого. Да. Кстати, Короче, Бодя, сразу подожди, вопрос. серый, подожди. У Ладно. тебя там книжки для хавки валяются, 20 штук, если ты забыл. Все, тепер базар. Короче, мені надо сразу знать. Ти будеш дальше з нами грати или не будеш? Потому що якщо ти будеш з нами дальше грати, я тобі дам нормальну одежду, нормальне оружие. Не так, щоб було як з Андрюха, що Андрюха один стрім з нами поіграв, короче, і все, і більше не грає. Ну я сьогодні недовго. Я не можу гарантувати поки що, як я буду грати. Сьогодні я недовго, бо мені ще треба в роз зайти. Я Вон тобі не про стріми. сьогодні кажу. Ну поки що мені бомжацьку одежду дай. Хорошо. І оружие теж, да? Да, бомжацьке. Короче, первоуровневе я тобі все подаю. Я якраз тільки Ну, що так, а що? інструменти порозбирав, блядь. Тепер уровня я можу начальні завдання виконати і Да, получити. кстати, да. Ніхуя, пістолет ти не получиш з першого задання. Та то Дробовик пушки хай получиш. лежать. Надо буде Я возьме. Я в унітазі знайду. Кстати, Вони да. там саме. Вони саме частіше там спавняться. Ну, в принципі, Да. я тобі скажу, в принципі, у нас тут, блядь, броня. Ну, ниже третього тут такого нема. Ну да. Там бери не хочу, називається. Бажано так брати що все, що поменше. Ну понятно. Я чого. тобі зараз проведу екскурсію, покажу, де що є. Та погоди. короче, Мене да. Костя можете пехнути до вас? Так, подожди, я тебе можу добавить в групу. Чи я А він все- вже загрузився? Да, я да. загрузився вже. Я сейчас приїду. Зараз я їхатиму до тебе. Да я приїду. Я приїду. Що це за секта? Що це добавили? Буква Д, секта якась. Чого? В смысле, Да. да. Ну ладно, їдь. Мгм. Я провірю колі, я тут побігаю Давай, собі давай. поки. Буду ждать. Ні, якщо це ваша база, це Подожди, прикольно. ти приймай приглас, алло. Я тобі приглас Нажми на кинув тап. в Щас, групу. нажав. Мене, блядь, пиздять. Подожди, я захуярю. Ага. Єбать, воно аж чутно. Да. Так. Як прийняти? Нажми і англійську. Ну, Не подожди, е. вона встала. Ні, нажми просто таб, Подожди. задержи. І тут будуть чувачки нарисовані, ігроки написано. А, ну можна і так. А, Ну я да. завжди так нажимаю на таб. Ага, мене нажав. надо. І там я тобі приглас присилаю. Коротше, буде нарисований конвертик отку. Жми на нього і все. Угу. Все, я їду до тебе. Стой, да. А? Зараз О, я мені. буду їдати, тут база якась. Офігенно. Опа, їдемо до тебе, каже база там якась. А ну інтересно. Чи ми цю карту. А, ну да, я там моя закрита ще. Так, з'їжджу я на этот. Ага, йому вже по башки настукали. Да, Этот- вже А, їде. це він. Этот бодя был Бля. из тех. Він мене злякав просто. Я, бля, думав, у мене вже тут якийсь новий від зомбі, блядь, тут плачущий. А, я опять тут саме заспавнився. Ну так, сейчас тому я що- вам вичу до тебе. Ти на 200 метрів. А ні, то показалось. Ти що, у нас тепер башня виглядає як башня. Точно, О. тюрма, блядь. Їдрать, я бачу, де ви знаходитесь. Костя, кажу, у нас тепер башня точно як тюрма. Угу. І Так. сітка, блядь, поверх забора. Чуєш, Угу. Кость, Мгм. у тебе є чим розбиратися? І тут якісь матеріали хороші. Да, І есть. сундук з боєприпасами, скоріше всього. Ебать, тут, конечно, нихуя себе, что за... Костя, чуєш? Кажу, стрім підпишеш. Якось там. Не знаю, так, що, типа, отсилка була до боді. Що він до нас зайшов. Ой, їдрать, поколовся. Так, туди я не запрошую. Туди я не залізу. Чуєш, Так, а в тебе ці, блядь, електричество работає на цих на шипах? Чи не на шипах, а на проволоки? И там надо генератор запускать, чтобы воно работало. Ти пробував? Да, работает. Угу. Ти подивись стрім, там, де Ебать. мене уїбало током. Єбать! Та времени не було дивитися. Ползуча Так. хуйня. Ага, щас свій камінь провірю, чи в мене тут все найс. Угу. Чи very nice, чи не very nice.
Я ще їду, тут 1,5 км осталось. Тут сундук з боєприпасами. Отлично. Я б уже б сам би. Коротше, я до вас. Може там прийдеться помощь. Я якраз на мопеді, у мене сюди більше лута влізе. Угу. Дідрать, я прямо на скалі нахожусь. Так, перше діло, що мені надо, хто ви так? Выполняй Так. квести у ті первоначально. Щоб сейчас його. Кстати, він може нам відкрити нового торгаша. Угу. Хоча я думаю, вряд ли він нам відкриє третього торгаша, якого ти знайшов сірий. Да, якщо Бодя з нами грав би, було б хорошо. Втрьох. Бо, блядь, вдвох, я тобі скажу, Костя, на сьому ночь уже сложненько відбиватися починає. Третя рука не помішала б. Та то Я- не в руках діло. Діло в тому, які ловушки ставить. Ні, повір мені, в руках теж діло. Да, раз Якщо б я, уже- допустим, зараз би на сьому ночь з тобою не був би, тобі, повір, як піздець сложно було б відбиватися самому. Ну було б, да, согласен. Просто фішка в чому? Чим більше з нами, ну, типа, чим більше нас, тим менше повреждень у нас по нашій інфраструктурі. Угу. За счет того, що ми, блядь, якби відбиваємо волни вже не вдвох, а втрьох. Согласен? Єба я тут с велика, конечно, в графіті дефі гуляю. Тіра тут є далеко. Крафт. Як крафт? Ага, так. Блядь, жалко, що я не можу його посадити на скутер. Блін, мені надо для першоначальної кірки. Бать, я так чітко поміж дворами проїхав, між забором і між забором, блядь. Ще б чуть-чуть і в'їбався б. Не, ну чітко ж проїхав. Ну да. Я щас приїду до Боді, попонтуюсь, подрифтую, поняв? Мгм. Сука. Тільки Бодя, ти, якщо що, не угорай з мене, ладно? Ну, хорошо. Йому щас не до угорані. А Та там да. їбало ламають. Та я вже троїм роз'їбав. Я щас це, Ну я вже в 1,5 кілометрах від вас. Я щас і ящик залутаю. Руки то помнять. Ох, я тут з горки лечу. Як треба пісюн в руках держати, да? Ну да. Щось ми сьогодні в КС вообще. Як Хто кіт там? наплакав. Та блін, Слабенько. я грибав так і грати без того, коротше. Без мене, да? Ну ладно. Без Следующий того. раз не буде виходити. О, я книжку знайшов. Яку? Юний строїтель. Розробники, якщо ви мене чуєте, сделайте, Опа. пожалуйста, так, щоб я мог їхати на транспорті і Транспорт. стріляти з нього. Трошки. А тому що зараз їдеш на скутері, достав ствола з кармана, блядь, уїбав зомбі. Було б охуєнно, я думаю. Чи ще Блядь, потрошки? ёбані О, горки. газмаска, патронне. Ніхуя ся, щось тут мір дуже красочний став. Єбать! А, я з Лена. тумана виїхав. Туман же ж був. Боді, я в 100 метрів від тебе. Ох, А я 900. Єбать, тут та башня, церква якась, походу. Ви перегружені, заєбісь, Є- спасибо. Я пиздую на горку, вообще даже не пихчу, блядь. Єбать, ти А, чорний ну. весь. Ну а що ти Що, хотів? нігер? Жесть така. Він такий, Нігер, блядь, як мазафака. скелет якийсь нахуй. Жесть така. Не Іди, бачу, у мене скутер не витягує під горку. Ага, ба. Заходь, заходь. Какой? Там з другої сторони є вход. А, там город. Угу. Заходь, тут немає. Давай, витягуй, маленький атак. Прямо мене і зомбі. Во-во-во-во-во-во-во. Еще чуть-чуть. О, настоян качає. Во-во-во, давай. Та ні, скутер маленький, ну пиздує, я їбу під горку. Если правильно влево-вправо маневрировать. Еб... Блядь, ебать мене крутануло тільки що. Хуже, чем на велику. Ебать.
Знаєш, я раніше думав, що якщо їхати на скутері і нажимати на shift, він швидше їде, но ні, ніхуя. Та їдрать, ви що, здіваєтесь? Зразу 3 зомбі. Клас, перелом. Блять, у мене тут двері закриті. О, Щас ключики, прийде. ключики, все. Зараз прийде Серега, зламає. Хуль ти весь чорний. Що за текстури? Жесть чорна. Не, серйозно. Жесть чорного. 300 метрів від вас, парні. Так, бендажик наложив, в мене перелом і Це в тебе Хм. скін такий чи що? який скін, щас я подивлюсь. Ти реально весь чорний. У мене одна голова тільки відображається, в мене взагалі тіла нема. Ну, Єбать. типу, воно там все чорне нахуй. А, велосипед тобі. Чув. Це тепер буде твій. Єдра, за що бо грати? На. Я туди скину. На. Бодя, Давай. твій. Ура. А що ти скинув? Велик. Велосипед мені дав, а остальне не дав. Раді стояка. Мене зараз уб'ють і велосипед пропаде. Не пропаде. Чого? А ти його ставлю в інвентарі. Іменно там, де. На пояс. Да. На поясі не пропаде. У мене нема пояса. Та ти не поняв, Як там це? де в тебе ячейки бистрого доступу. А, ну це повезло, да. На головному екрані. Повезло. Бать, ви що, десь на горку залізли, я не пойму. Ну да. Кстати, Єбануті. все, ми можемо отсюда сматуватися, тут уже чисто. Да, я хоч на Бодю подивлюсь, хоч поздороваюся з ним, йомою. Сідай на велик, погнали отсюда. Я тебе поведу. Єдрак, в мене реально нема скіна, в мене одна голова. Да. Да. Єбать, тут де селітру знайшов. Давай я тобі демку включу, зайдеш, подивишся, це ж Та я капець. ж бачу, у мене ж таке саме отображав. Парні, я вже возле вас. Що це у вас тут? А трейлер якийсь з колючками? Домик якийсь. Ти точно біля нас. Да. Ми вже уїхали. Та ёб твою мать, ну кажу ж подождіть, блять. Я вернусь по тебе, родной. Сука, если я догоню, я вас убью. Я взагалі по тебе вертаюсь. Він нас не зможе вбити. Я знаю. Да ладно. Отключено. А що, мені довго нажать відключитися? Єбать, чому мене на поворотах так заносить, ё-моё? Ну так що? Бодя? Да, Вже що, я по уїхали. тропінки їду. Куди вообще їхати, я не знаю. На ю. Зомбі по... На ю їхать. Ой, тут Я великан Бодю бачу. рядом. А ви вместе їдете, походу. Походу. У Боді одна голова, Боді більше нема нічого. О, я чую брейн-брейн. Угу. Та я он бачу тебе. Бодя, Мотоцикл. Да. попробуй нажать на букву С. Подпригнув. Прикольно, да? Да. Та ні, мене твоє тіло показує, тільки ти щось як ребенок, маленький, худенький. Єдра, тобі включить демку? Не надо. Зайди, подивись на секунду, що в мене У отображає. мене, типа, все чорне тіло, крім башки. Башка якась металічна. Да, зайди, подивися, я скину. Не могу я за рулем отвлекаться нельзя. Тебе прав немає. Так вот именно. Сейчас ще оштрафують, ну його нахуй. Хто тебе тут оштрафує? Кому ти тут нужен? Зомбакам поліцейським. Та да, вони ще й плюються, блядь. Я прикрию тебе. Ким, блядь, та нема ніхуя. Покривало. Прикривальщик. Я прикрию тебе своїм тілом. Ага. Ти не переживай, зомбі їбать не будуть, вони сожруть тебе. Зайди, остановись, там нема нікого. Ай, заїбеш, блядь. Подожди. Ніхуя собі. Оце да.
Стой, подожди, сейчас я там открию, подожди, я сниму башку. Ну нормально, блядь, невидимка. Невидимка, хули. Дивися, що це за хуйня? Оце ваша хата. У нас хата в... Короче, їдь за нами. А не оце ось? Ні, 1,5-2 км там, блядь, пизда. Якщо я КМ велик- 700. А если я велик втоплю? Доставай Пизда. велик и этот, выплывай вместе с великом. Єбать, я тільки що на передньому колесі, блядь, проїхав А нахуй. як велик достать? Зажимаешь ешку и там рука светится. Та мені тут больно делають. Ну так, отбыйся, тоді уже делай. Короче, ти Костя їдь, я поїхав за Боді. Поможу йому відбитися. і Та я поможу їду достати. додому, бо обезвоження пісюк. Давай, давай, давай. Є Так в тебе ж это, ти ж тут біля води Я ще не можеш попити. доїхав до істочника. Вода є, скажи. Надо ще боді шапку, этот фильтр поцепить. Єбать, чо ти такий крохотний? А ну дай я злізу. Єбать, ще й чорний. Єбать. Він як это, чорний Ось з этого метро Last Light. Ти щас оцю хуйню одів, ти мені похож на сталкера, отвечаю, аж ностальгія, блядь. Я тобі кажу, я є такий. Жизнь така. Я он. Та отходь. Дощ пиздує, брак би як. У нас нема доща. Та я виграв. Поїхали. Ти що в мене є? Оба! Ти що в мене є? Оба! Оба, що є в мене, оба! Ага, оба, що в мене є, оба! Диви, що в мене є, нахуй. Оба, оба, твій пукан згорить, оба! Оба! Погнали ви оба. Поїхали. Що ти робиш? Ти що робиш? Сідай на велик, я тебе не можу повести. Що ти робиш? Я повезу. Поїхали. Я, подожди, Бери. велик. Бери, давай, кидай велик. Кину велик. А, ти такий худенький і маленький по сравнению з цим великом, як дитина. От ще не виріс, поїхали. Поїхав. Їдра. Що? Та я дивлюся, я єлі їду. Shift нажми, Та я нажимаю shift, ти там упиздив, дай Боже. а виносливость. Виносливість у мене тратиться, у мене 120. Все, поїхав, я їду. Давай. Ми з Костю устраивали соревновання, короче, цього міні-байка і велосипеда. Велосипед бере фору тільки тоді, коли в нього хватає виносливості. А потім все-таки беру я на обгон. Ну вигідний велосипед. Економні. Він не бере Ну. бензина. Знаєш, як кажуть, крути педалі, поки пизди не далі. Угу. Іде ваша халупка, ото видніється. Диви, як я дрифтую, а? Там ще довідніється капець як скільки. Ще, ну, вам ще КМ їхати. КМ2. КМ2? Ідра, ну обновили вони прикольно це вендей, то прям вообще, ти що, по сравнению з тим, що було. Да, согласен. Зомбачка! Ти зомбачка, я зомбак. Я помню, як тут я здання ламав, здання ламалось повністю. Красиво так. Спокійної ночі, маленька. А що це за показує за черепки тепер? Ну, це типа Сложність показує этого- черепки. Да, сложность, короче, дома. Опа, мінівен. Сейчас його лутану. Ніхуя толкового. Oh, you want a guarantee, huh? Тривога Well, почалась. maybe you should. Та тривога давно, вроде як. Мене тільки залили. А в мене нема. Пошли кукурудзу соберем, поїмо. Ні, так то ж Попкорн это, зроблено. суха. У мене, короче, парні, щоб ви понімали, 4 дня назад прилетіла над головою ракета. Крилата, Ти мені кстати. розказував. Ну і нахуй я вам скажу, блядь. Звук такий, як вроді вона на тебе падає, Я блядь. тобі скажу, О, якщо це було він вечором, трошки то маш- тоді у нас теж таке Це було. днем. Це днем було. А у нас Слушай, вечором. там я не помню, вроді на тележці можна кататися, щось там подобає з тележкою зробили, да? Не знаю. Так, Бодя, в'йобуй, говорю. В'йобуй бігом. До Кості, в'йобуй. Потому що зараз появляться зомбі, коли я в'їбу поліцейську машину, охуєєш. А нахуй ти Блядь. це зробиш? Тікаємо.
Якщо не решили Не скучно. добавити. Ну да. Де ви, черті, блядь? То вони мене побачили, злякались. Та да, блядь. Ну все. Я її взламав. О, зато патрони подобрав. І зомбі не було, ти прикинь. Угу. Повезло. Да? Я, блядь, 7 на мопеда вже готовився сьобувати, їх нема. Так, зараз я Бодю доганю. О, to big tower, чуєш? О, тут в хаті дим горить, це наша хата? А-а, Це наша фотка? просто їдь туди, там, де значок Кості стоїть. А, це торговець, походу. Там, де я стою, це я в хаті. Ні, це типу, цей, коротше, NPC. Ну цей, коротше, що Ну, за... так. NFC, коротше. Да, NPC. А, ну да, це ж той торгаш, коротше, якого я знайшов. Угу. У мене перелом, у мене радіація 3,8. Я Та то спробую. хуйня. Приходь. Вилічим. Вилічимо, буєм, напоїм, накормим, коротше, у нас тут отель такий, ніхуя собі. Якщо не поставиш 5 зв'язд, у мене є двохстволка, братан. Так, Ну, що, Якщо що, я поставлю 3 звізди. ну, в мене якраз 2 патрона в голову буде. З двохстволки. Ага, заново ви є, я понял. Оце є Що-що? ваша база, оце є ваш город. Заново ви є. І раз ви колівник пихали. Ти там акуратно, блядь, зламаєш, получиш поїздів. Ви вже приїхали? Ніхуя собі. Башню бачив нашу, ні? Ні, поки Бачив. він бачив. Башню вряд ли, походу, бачив. Ти проїжджав мимо Він башні там такої сломав високої? що-то. А ну сука. Сейчас я, блядь, отключусь, а ти застрелю нахуй. Де я нахуй зламав, блядь? Сука, йобаний. І ти сломав. Пиздат. Тікай, нахуй. Взяв сламав. Тікай з села, блядь. Ой, в холодні заліз, звичайно. Ну сюди йди, блядь. Сюди йди нахуй. Де він, блядь? Що ти? Що ти? Так, а я попав по тобі чи що? Що? Ви не ламайте бетон, алло. Не ламай бетон, поняв, успокойся. Хорошо. А я по тобі попадаю? А ти мені скажи. Ля-ля-ля-ля-ля. Серий, блін. Ну я по тобі попадаю, ну в тебе урон не рігає. Тепер провір всі бетонні блоки. А вони цілі, я тільки по ньому попадаю. А? Ні, не всі цілі. От бери тепер ремонтируй. Создавай А бетон. нахуя там, блядь? Там 10 штучок всього, Создавай блядь, 10. бетон и ремонтируй. Коля, ж ремонтируешь? Колі, це моя задача. Ага. А я за собой Коля чиню? Правильно? Бодя, іди сюди, ти одіну, заїбав ти будь чорним, Серый, блядь. я за собой Коля чиню? Правильно? Я їбав, блядь, Коля проще чинить, чим твій бетон. Я за собой Коля чиню. Гідрат, я що я Вот почини ты за собой бетон. Нифіга у вас тут Ні. автобуса. Він цілий, в нього 5000. Йому нічого не буде. Це ж бетон, да? Так, одіться тобі для начала. Угу. Гідрат. Раз. 2. 3. 3, 4, 5, 6 і 7. Так, лови. Одівайся. Стоп, що я делаю? Подожди, блядь. Нахуй Нахуй это ты меня ломать, блядь. Бери, бери, бери. Одівай, бо пропаде, Боді. Ззаді. Так, одівай, одівай, одівай.
Та я случайно поламав, що ти починаєш сразу? На. Дивись, бери, поки я дропну. Бери, поки дропну. Бери, поки дропну. Спасибо. Так. Що ти? Броня. Броня. Броня Б. Делаем АЦ. Следующее делаем. Делаем. Мгм. Делаем АЦ. А є у вас сундук, щоб просто можна було мені хлам скинути? Есть. Допустим. Зверху. Ось різне 3, бачиш, написано? Ага, бачу. А я не можу відкрити. Я... Все, відкрив. Відкрив. Патрони тут я скину, ну от под Б подивись, що надо. Патрони не туди. Патрони Є. тут ось набої є. Все, то я скину, так було. Так. Єбать ти тоненький, ля на нього. І я їбу. Ти що, за тёлку вибрав іграти? Я не закони вибирав, це рандом. Нормально. Броню одів? У мене рук немає. Одівай нічого. шапку. Броню одів, Бодя? Одів. А це тоді що? Короче... То я щас беру. Я йому шапку дав для этого з фільтром. Ні, ти йому без фільтра дав. З Він не фільтром. викинув. Ну я давав на шапку капюшон. іменно. Йому- Ну, все, він йому і просто- одів. Він і одів. А, ну все, да. Так, тепер. Зброя. З чим ти любиш саме більше бігати? З Томпсоном? Пістолет, Хай, дробовик, хай автомат. підходить сам і вибирає. Короче, іди сюди. Голова. Щас. Піська патріотка, вернися сюди. Так. Бачиш, написано зброя в лівому верхньому углу. Да. Ну вибирай. Вибирай. Не стріляй. Іди сюди. Іди сюди. На. До нього. Нормально. Що у тебе все ціле? Нога переломана і радіація б'є. І Секунду. Я йому гіпс даю. Ні, гіпс, то надо шину йому. Ну шину тобі. Так, держи. На, лічись. Быстренько. Блядь, якого хера в мене патрони на магну? Я, блядь, сейчас помахаю комусь. капець, мене персонажа не видно. Чисто я не вимірю. Нормально, Санджо Ні, чого пройдет. видно, тёлочка. Та я сам невидимий. Он на стрім може зайти подивитися. Та на стрімі вже нормально. Вже показує все нормально. Ну, да. Да. Ну ти як шмотки одів, все. Тільки руки чорні. І башка. В мене білі. Що я тоді стрім виключив? Та давно пора було. А його хтось дивився? Та я там трошки зайшов гляну. Ну. Так, топор починю. Костя, диви, що в мене. Ой, Бодя, диви, що в мене є. Ніфіга собі. Ти навіть не дивишся. Як це не дивишся, що ти махаєш? І чим я махав? Якусь хуйньой. Зараз сходимо на башню, я тобі башню покажу. Да? Угу. Іракський. Коротше, Костя, я похльопку із срама з'їв тільки що. Одненько. Угу. Я пішов Та мене просто брати не сильно хавать. торгаша. Пішли. Бодя, пішли за мною. Все взяв, що тобі треба взагалі? Щас. Чекни, скільки в нас бабла в цінностях.
Так, де цінності тут різні? Вон А, посередині верх. ого. Оце і бензин, і байк. А грошей ти бачив скільки? Пішли, А, пішли, пішли. Пішли за мною. Вообще, Щас я тебе підфармлю чуть-чуть. ну, ніфіга, молодці ви. Пішли. Так ми тут виживаємо уже. Пішли. Пішли, пішли. Пішли. Блядь, ти заїбав мені коля тут поламав, нахуя? Bitch. Це прикольно. Їх же ж легко От- починить. Костя, і нахуя ти це зробив? Я тобі сказав, що за собою чини. Ти не захотів. Це м'яз забив, це м'яз Ебать, там, блядь, чуть-чуть нахуй я использовал, Ну блядь, і я того... чуть-чуть, я ж не всі коля сломав. Ебать, а ти, блядь, сломав більше, чим я тобі бетона сломав. Їх проще чи- чинить, поэтому процентне соотношение. Поняв, це Все, м'яз рубатимемо забив. дерева тоді, блядь. Поняв, це м'яз Єбать. забив. Хорошо, щас я бетон роз'їбашу весь тоді. Well, З базуки, да? Тут же і базука є. it's a deal. Та нема тут базуки. Єбать, нахуя скільки ламать кулі, блядь? Ні, базука тут є, у мене вона була. І турельки тут є. Дідратяк, а ви так тільки граєте, що у вас по суті все у мене скоро неділя буде. Це ж Та ні, то счетчик збився. У нас вообще 30 якийсь там день. Потому що ігра крашнулась. Пиздец, блядь. Тепер ходи, блядь, а це нахуй чини мені їх. Безобразие. Безобразие, от іменно. Я, блядь, там мізерну частину, блядь, того бетона сломав, а ти мені сломав, блядь, тут акулі, Ну блядь, да. десь процентів 20. Бетон же ж просто создається, як дерево собирається. Да, ну так будеш собирати тоді дерево. Я його Потому що, собирав блядь, тобі. і його рубати не так просто. Я собирав його вже. Ну, будеш іще, значить, Ще даже в собирати. начале стрима. Дідратя, Поламав почини. я Називається. невидимий, в мене рук нема. Ну в тебе вони чорним отображаються зараз. Ти скріншот зробив, чутно було. Мгм. Да, це капець. Да, в мене баба була. І таке було. Все, погнали. Бать, ходи, це тепер як долбойобу, продивляйся кожну колію, блядь, щоб вона була ціла. Та поїхали. Убивати. Час поїдемо. Ти хто бібі? Нахуй ти сів. Нахуй ти сів на нього. Як я сяду, якщо де заблокірований на пін-коді? Я мінімум можу поламати. Не надо мені його ламати, його чинить потім важко. Хорошо. Ремкомплектом одним. Щас я його піду однесу додому. Починю якраз, да. А скільки процентів у нього? Не знаю, не дивився. Ну я в город побіг, зачищать. Так а велик нахуя тобі, блядь, придумали? Так в мене він є. Ну так на нього Я Ну сюди так і... отож. Так ми біля города живем. Тут минута біга. А де мій велик, подожди? Спізділиш? Його на радарі. А, на радарі він є. Тільки щось він далеченько десь. А ну на карті гляну. American State. Ага, він у мене вообще возле вишки, блядь, якогось хуя. Угу. Серія, за ти кам'яний блок на одной із таких поставив лестниць. Кого? Походу відбивалися ми тут. Ну кам'яний Так, блок, тут- конечно, моща поставить. Тут тепер як його, ладно, строїтельний. А ну. Я Капець, нічого ви- не понял. Про який ти дивлюся. камінь не покажеш? Ви везде тут відбивались. Я тут там, де я питаюсь лутати, а вже тут були. Ну да. Ну я на квест Мені- прийшов, короче, і тут, получается, там, де лестниця, спуск вниз, і я сломав собі ноги. А мені надо цей, короче. Если есть возможность захватить эти...
У мене зараз відображається перелом кістки і шина не допомагає, шина не Я допомагає. понял, у мене таке було. Тебе, То в тебе ушиб. время просто. Тебе просто время менше. А, якщо шина не помагає, значить в тебе ушиб, да. І чим більше ти пригаєш, тим більше воно в тебе времени буде заживати. Так, я на квесті. Угу. Тряпка, лента, дерево. О, Що таке? так. Нашов книжку. О, я чую який квест. Та їдрать вас від книжок. Я щас розвинусь дуже висно. І левел апнеш быстрее. Коротше, А в так мене, ми тут і були. в мене Да, вже но ізучення. не В мене повністю. ізучення. В мене ізучення турелі. Угу. Будете ізучати? Лучше Я и не. сложи. Сложи в этот. В рюкзачок. Ну що, активірую задання. Та погоди, наподоб- ти ще не все облутано. Я так пройшовся, є тумбочки, які не тронуті. Тільки я Та то ногу вони просто зламав. обновились. То щось наподобие типа турелі. Ну, ж теж ставить надо. Угу. Ну, ізучення ж не пропадають після смерті, чи пропадають? Ні, Ні, я, це просто. я не убирав. Ну, кукуруза надо, будеш садити. А, там є ящик насіння. Та я зараз лутаю лут. Ну да, собирай. Щас Йо. відео. Оказывается, тут Щас можно вот. было ключ. Я знаю. От коли в мене появився вепен, ні одного зомбі в округі не бачно. А. То що зразу поняли, що тут новий шарій. Серец, у тебя полчаса осталось. По ідеї, да. Ну... Есть эта клейкая лента у когось? Ні. Мгм. А, погоди, у мене вроде бы есть. Тряпок не хватает. Сейчас все буде. О, ні. Марсик! Марсик! Ти де? Я якраз до нулей буду сверхъестественно дивитися, якраз буде чим О. зайнятися. Тебе Ти хавчик шо? скинуть? Сверхъестественно, це Книжки. вообще топ. Книжки скинуть. Та да, топ. Согласен. Я ще не додивився на 12 сезоні на середині. А я на 14-му уже, На, на окончанні. книжки, почти. на, там нема, там пусто. Я вже дивився на вергі. Можемо активувати, в принципі. Так давай, я вже жду. Ну я просто пока шину собі создав. Що, ногу сломав? Угу. Упав. Поняв. Ну, не даєте й бутерброд, я доїм якраз. Обновився лут. Давай мені м'ясо. Я хочу м'ясо. А не доїдений бутерброд. да. Грибочки. Йобаний рот. Ти чо, їбанута, блядь? Я не знакомлюсь. Іди отсюда. Ну вона Та хоче... що це так- нахуй? Бать, вона розкарячилась. На, хоче з тобою познайомитися. Ти їй не даєшся. Може вона тебе це, полюбила з первого взгляду. Чуєш? Угу. Каже, не шлюха, а полюбила і дала. Да. Полюбав. Боді, іди покажу, як вона розкарячилась красиво. А, Да. вже пропало все. Жалко. Прям передо мною, так поняв? Ти що, вона знала. Ух ти. всі. Ух ти, ух ти, ух ти. Що А, таке? подожди. Я железні ботинки знайшов, а у мене дивлюся 5-го уровня.
Там это, зомбачок. Та вообще похуй. Жовтоглазка. Чи ж який уровень зомбаків? А хуй пойми. 36-го дня, походу. Да, ну вони сильні, короче. А я А знайшов... що за красні точки, кстати? Що це означає? Це зомбі. Очистить області. Може оце обнова пофіксила, понял? Тож у нас, помниш, в Кого? прошлый раз ці квести були, що очистить області ніхуя не було. То може вони це вводили? Та я їбу. Кстати, тут і этот, припаси одновременно. Блядь, роз'їбав їх. Мощно. Що це таке, блядь? Що це? Це зомбі чи що? Це, блядь, сука, якісь... О, я сумку знайшов. Да, в мене теж сумку, кстати, показує. Походу Тільки на мене не з второму припасами. етажі. У мене просто з деньгами. А як дивиться цей? Егей, привіт, зомбі! Погоди. Питай. Як дивиться, получается? Наш фотки і знайде ті лучше, а ті хуже. Ніхуя не поняв, перезівай, тоді скажи. Хорошо, як дивиться наш модтик, одні лучше, одні хуже. Ну як, А там ти не шмотки, одіваєш, і там броня. просто показники показують з плюсиком, з мінусами. А, Ну тобто в порівнянні. все понял. А де Бодя пропав? Залутаюсь, в ресурси вам собираю. Я вже, блядь, тут скільки всього бігав, я тебе не можу знайти. Додому кресла принесу, поставим, будем пити чай. Чуєш, я знайшов поліцейську машину. Будь Костя, а ти внизу обережний. лутався? Внизу лутався? Щас оце спускаюсь. У мене тут десь книжку показує. Чи це не книжка, а... Блядь. Ого! 94 патрона знайшов в поліцейській На що? машині. На що? В яких? Полі... Цей, Дев'ятка? на Томпсон. 7,62. Зомбаки А. є. І турель знайшов, і О, турель лопата знайшов. 6-го. Другого уровня. Ну, типа робот, який виталкує. А, робот этот. Молот. То давай мені, я цим займаюсь. Ага. Да, я їх виставляю, коротше, і вони... Помагайте йому А що? вижити. А хорошо, Ага. я тут... Зомбі йдуть, а вони їх штовхають. Да, я тобі то дам, мені Ой-ой-ой. не жалко. Та йди нахуй. У мене жінка є. А ти де? Йобаний в рот, серий, де ти є? Я сібався. Бля, де ж тут двері ламав? Що за херня? Що за містика? Що, тобі помогти надо чи що? Ні, блять, прогуляйся краску тут. знайшов на школу. Так ти ж уже справився. Ти де? Ніхуя. На втором? Я в підвалі внизу нахуй. Так я ж там тільки що був, йобаний рот. Не там ти був. Так казать надо, я що, блядь, Пизда вангую мені. чи що? А як мені сюди залізти, тут двері закриті? Мені кажуть, аж хтось умер. Спасибо. За що? Не спасти родного друга. Я тепер вход шукаю, а блядь, тут входу Тебе ніхуя через нема. кришу надо было перепрыгнуть этот. Блядь, їбав, я блядь, І потім сука, вже старий по спуститься. кришам пригать. М. Це по кришам вам тут пригай, ну. Я хочу по крышам бегать и дергать на... Еге, зомбік! Так, де зомбі? Ви мені дали ствол, їх нема, вони зразу мене по району. Так, -1. Следующий, сука. Фамилия нахуй. О, поки Кості немає, хоч полутаюсь. Охуел вообще. Тобі сундук остається вскрить. Located. Тирин-тин-тин-тин. Дин-дин. Тирин-тин. Дин-дин. Да ёб твою ж мать. Що Не таке? надо трогать мою мать. О, перо. О, говно. Так открыто. Так оце вообще открыто было.
Блин, я сейчас впаду, ногу поламаю. Було. А, не впав тільки. Так, а як я буду вилазити? Я ж блоків не маю. Чуєш, якщо посчитати, скільки я раз за ігру тут ноги ламав, мені кажеться, я, блядь, Джекі Чана переплюнув. Опа! Здорово! Фамілія. Не пропущу, Ім'я, блядь. отчество. Ага, Фамілія, хуйлуша. ім'я, отчество. Ти хуйлуша. Руденко Михайло Петрович. Мафіозник, да? Мафіозник, да. Вор в законі. Тут хтось куховарить учився. Поняв, кишки валяються. Угу. Ну, блядь, бува хулі. Костя, тебе довго ж- А, все. Ти б сказав, я б тобі відкрив би. Ти будеш цей сундук відкривати? Що, все, отмички поламались? Ага-га-га. О, у мене сумка тут, оказується. А, Бабло? ні, з заданням. Що там було хоч? Зібрати. Лут. Який? Та 13 серебряных самородков, потом улучшение на инструмент, обрез 5 уровня. Патроны на обрез и 9-миллиметровые патроны. Все, я до торговця погнав. Мгм. А квест что, все выполнены? Я виповнив, да. А чё у меня не отображается? Из-за того, что я сдох? Ні, тобі просто треба сумку знайти. Так... У меня не отображается больше этот квест. А в мене отображається, вернуться к торговцю, поговорити з торговцем. Но у Костя, мене... я тобі- Я же активировал, понял, цей квест. Костік, я тобі цемента принесу. І в мене чуть-чуть є. Угу. Стройматериалы. Есть. Ага. Ящик. Ні, мені лучше ящик, щоб я мог скидати. О, зажигательний болт для арбалета 25 штук. Це щось новеньке. Блять, ну, 3 аптечки, подрывник, стальной топор. Не, я все-таки, наверное, візьму його, да. А я закритий, мене можна хтось розблокувати, бо я кірку собі не скрафтив. В смысле закрыть? Ну, я заліз в здання. О, шапка 6 уровня. Cha-ching! Thanks, buddy. Комплект с тактической штурмовой винтовкой, комплект с железной броней, комплект модификаций для дальнего боя и комплект мотоциклетных запчастей. Что ж выбрать? Я знайшов 6 уровня такий самий капюшон. Ну так. А, я ты 6 уровня дал. Да, я такий самий. Ебать, я 400-300... О, 4... Блять. 4300 заробив за задание. You don't just stand there with your thumb up your ass. Get the job done. Тю, блять. Хуйню взяв. Мотоциклетних запчастей. Хуячка якась, блять. Мене чутно? Це Да. таке. Де я стріляв, можна мене спасти? Диви, за... А, каркас мотоцикла у мене є. Ух ти. Погоди, а где ты? 400 метров от нас. Каркас мотоцикла. Це дуже хорошо, кстати. Согласен. Можно было первый мотоцикл создать. Ты ж помнишь, сколько надо ресурсов на его создание? Та-да. Це єдине, що полезне попалося в цьому йобаному блядятому. Еду Комплекте. на помощь, Бодя. Еду. Їду на край світу. Ёбаный рот. Блять, отвечаю, башня як тюрма нахуй. Як ото в фільмі, знаєш,
Сторожева башня, блядь, яка охороняє заключених, які внутрі Це, ходять. та, Мордор, І блядь. вниз. Бачу, за дверми стоїть. Коротше, то ті зомбі, які не будуть слухатися нас, будуть там сидіти. А тебе що, отсюда випустить надо? Да. Так, вертайся назад, откуда прийшов. Єбать, тут опять колія кудись поломані. вийшов, Я, блядь, не прийшов. подивився, їбать, я Тобі опять блокаю. колія. Надо, наверное. І ось поломані, Ну, блядь. мені я надо хуй блоки, хоче. у мене їх нема. Все поламав. А, мені, погоди, тут железні двері є. блядь. Ось іще поломані лежать. Виходь. Юб. Ку-ку. О, ку-ку. Мене нема чим двері ламати. Дай я. А, вона відкривається вообще-то. Нема чим двері ламати, каже. Я поїду додому, скину все лишнє. Я домой. Угу. Ти все залутав тут? Да, Все-все? да. А в нас руль мотоцикла є? Сейчас подивимося. Надо Є создавати. трактор. Є трактора. А, сука, він недоступний. Не хвата навиків, прикинь. Да, є таке. Єбать. Не, я создать-то могу. Создать надо буде. У мене якраз Мотоцикла. каркас є. Ні, просто руль. Не, там тобі А каркас просто у мене є. на Да, у мотоцикл, мене каркас і правильно? все остальне є. Да, і все остальне у мене Ну, є. так руль мотоцикла надо создавать. Так, а ти можеш создати? Да, У могу. тебе є для цього навик? Да. Ну все. Що все? Гавно вопрос. Що головний вопрос? Ну создаси руль. Ага, я на хату пошов шмотки О, сторожать. 40 тисяч тепер у нас. Нормально. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Юх, відкривай хату, я буду дома. Скоро. Ти мені кажеш, да я щас вещи розлажую. О, я тоді поскидаю, розложиш. Бодя, я ж тобі оту шапку скинув з фільтром, ти тепер можеш спокійно із водойому прийти. Грязну Пить? воду. Да. Ну, нормально. Прить. Ручкою. Брочкой, хорошо. Пустими руками. Хорошо. А вода з унітаза, та жовта, то просто вода з унітаза. Ні, Та Це її грязно. теж можна пити, але її лучше перекипятити. Но если ты с фильтром, можешь пить, не очковать. Да, ми в основному її используємо для того, щоб перекипятити там для ізготовлення їди или прочої хуйні. Или медикаментов. А так мы... О, я он рядом колодец построил. Из Это колодца тебе, иди можешь. сюда, на. Бодя, на. почему? Да, колодец я бачив, там я не вообще не топив. Это тебе. Там Серега уже один раз втопився в Спасибо. нем. Та ти теж за мною там був. А я, Так, давай не будемо. а я від Сереги тікав, я тут тебе, родной. Я від Сереги тікав, получается, впав в колодязь. Потім цей, получается, поки він мене доганяв, утік. А зачем ти мені патрони свої віддав? А я налутав. На краску Так. налутав. Разлаживай, там же подписано, Бодя. Да. І на це ізучи оцю штуку. Яку? Оцю. Давай. Планета технологій. Та їбать, у мене тільки На. чуєш, у мене тільки 12 На, навик із 100. На, на. Я не встиг забрати. Костя, заціни, що в мене є. На. І що це я підняв? Щось я... А. Болт з арбалета, зажигательний, на. Кажи, прикольна тема. Да. Я Надо, хочу надо потім спитати. протестить, да. Так, Да. блядь, їбать тут скільки всього. А хто Порох, тут блядь, факел, ця блядь, вся. вгору поставив, а? Короче, у нас буде в матеріалах порох. А, ні, подожди, що я делаю? Це ж блядь, для Порох у нас створення. в этому, для Я створення... все, забув. Забув. М. Бля, чо так багато всього, я вже путаюсь. Кстати, Бодя, тобі ж треба создати спальник. Я вже кинув спальник.
Де? Кинув вже. На горі, зверху. Мгм. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Фарби сюди. Ні, желізо не тут, а желізо тут. Бать, у нас желізо тут, а хоч жопою жуй. Та це так кажеться, що його дохуя. Скільки там, 4 стака? Воно швидко виплавляється. Костя, создай мені руль, пожалуйста. От для того, щоб мені создати, треба спочатку розложити всі свої вещи, які у мене в рюкзаке по своїм позиціям, і тоді я буду брати і создавати. Хорошо. Там, по-моєму, треба ще 2 колеса, акумулятор, мотор і ще якась херня, не пам'ятаю. Це. Оце те, що ти іменно сказав, є все. Усе, що сказав, є. І ще якусь херню, я не знаю, що це. А, все, дивися. Каркас мотоцикла, руль, колеса, двигатель і автомобільний акумулятор. Все. Ну все, все То є. Зараз у нас все впирається тільки в руль мотоцикла. Угу. Ой, да, в руль мотоцикла, все. Єбать, так і їдеш, блядь. Вон! Да. Ти куди попизди, мелкий? Іди сюди. Я... А, що? Чуєш, у мене в армії був позивний малиш, а в тебе буде мелкий. Не питайте чого. Такий позивний. Ні, ну якщо інтересно, розкажу. Розкажи. Коротше, із-за того, що я по возрасту самий менший у себе в взводі був, мені дали позивний малиш. А, Да, мені був 22 Малиш. роки якраз, коли я попав на учебку. понял. Так. Да. Що тобі там, кстати, таблетки помогли, ні? У мене кабелька появилась, щас я прийду секунду. Тут появилась. Блять, піду із зомбарей позадрачую, хули делать ще. Він там двері вибивав. Ага, дома? Угу. Фари, електрика, сталь. Блять, от Да. коли не надо, хуй оцей, зомбі приходять. Коли надо, хуй найдеш. Скажи, коли мене цей не було випане, Кстати, это, Серый, скинь мені остальні запчасті, щоб я создав тобі мотоцикл. у мене капелька появилась, у мене щось кровотеча. Так я можу создати мотоцикл, мені просто надо руль. І все. Ну, у мене кров від чогось. Кровотечение? То в тебе місячні пішли, ти ж за дівочку граєш, йобаний рот. Я забув. Бля, точняк. Мені ж надо ці, коротше. Що мені Тампони. надо? Накладок тут нема, братан, ми вже все шукали. Значить, слабо шукали. Ми розчитували на те, що з нами буде дівчинка. Ну не знайшли прокладок, Не, ну тут так що у нас тряпочки може є, бути... тряпочки он. У нас бумага є для створення набоїв, так що ілі тряпочки бери, ілі бумагу. Не, тряпки более такі подходящие для них. Поняв, буду брати тряпки, бо я течу конкретно. То точно кров? Ну, конечно, тут таких два матча ходить, їбать. Ще один, блядь, в кепці в таксі. Да. Що ти создаєш руль? Да. Капець, хто такий юний тут яму копав посеред того? То не трогай, то хай буде. Я сюди провалився на велику. Тобі яму показати? Яму показати? Іди сюди. Та яка обвалилась на нас, да? Іди сюди, я зараз тобі покажу яму. Я накопав тут яму. Що накопати, я ходити не можу. Бодя, то не яма, іди сюди, я тобі зараз покажу таку яму. Яка обвалилась? Блядь, велик... Сука, велик туди впав. О, хорош. А я, короче, на ходу спригнув, і він далі покатився. Ти молодець, їдрать. В мене місячні, подожди, в мене хп уходить. Так в это там есть бин с плюсиком, юзаны.
Ну да. Там в медикаментах есть. Там, короче, серый уже меньше минуты залишилось для того, чтобы забрать этот Угу. руль. Добре. Я поехал У ма- квест. На мене 10 минут залишилось. Квест пошел брать. Ну, не брать, а делать. Ага. Блядь, які вкусні орешки. Смачного. Спасибо. Це тебе через 10 хвилин офнуть. Угу. Ну, я тобі скажу, що графіки діють, все як прописано. Все. Тепер, Блядь, тепер, це не, просто вихідний. тепер нема такого, що ой, бля. А, кстати, да, я з тобою в цьому согласюсь. Що типу вихідний. Того і стабільність. Ну да. Все, готовий. Пацани, я реально хочу. Мені не допомагає біндік, я течу. Так бінт візьми, бінт. Плюсиком. Без разниці. Использовать його. Юз, нажимаю. Ну. Я вже 5 штук использую, не помага. Харе. То ти Обичний дохуя. бинт візьми, обичний. На, ось я тобі скину, обичний бинт. На. Пробуй. Він не активірується, я не можу ним цей. Так то значить у тебе не кровотечення. Или воно значить закончилось у тебе. Ти шо нахуй, щас, блядь, як піду роз'їжджать нахуй, це ж ти. А ти шо, Я красота тобі, я вообще. тобі скинув, що у мене сюди в групу. Зараз подивлюсь. Ну, я не знаю, це в тебе ілі кровотечення, Серий. ілі обезвожування. Якщо капелька нарисувала, то попий води із колодця. Красна Ну, капелька. правильно, хай поп'є води із Бачим, колодця, пить він хоче. капець як пить хоче. Іди сюди. Де вода? Дай води. З пустими руками Колодець знаєш, єшку ні? нажми, коли дивишся на воду. Серій, підтягуйся до мене. Та подожди, я мотоцикл создаю, сейчас сделаю. Скільки і, там блядь, время приїду. надо. Де в нас 2 вода? минути. Іди сюди. Вийди Бігом, на бігом, вулицю, бігом. там колодець. Угу. Давай сюда, быстро. Сделай так, присядь, короче, так, щоб... Та куда ти, блядь, вилізь нахуй оттуда? Дивись, блядь, не спіши, дивись, як я роблю. Отак присів, Ага. і отак. Нажимаєш на Е з пустими руками і п'єш воду. Серій, 4 черепа Подожди, в що городі. ж ти сам туди поїхав? Я п'ю. Я ж не знав, що тут 4 черепа. Все, напивайся, короче, коли буде вище сотні, буде нормально, я думаю. Да. Вообще стандарт сотня, но я беру всегда вище сотні, щоб... Та ми там напитися до надо. 300 напиваємося, бува. У мене Да, осталося ще менше більше. минути для создання мотоцикла. Зараз я создам мотоцикл і приїду до тебе на ньому прям. Давай, Пафосно так. давай, потому що тут, я чую, буде срака. Тоді я візьму. Це ти Патрони відрами на носив тобою. воду? Що? Відрами воду носив? Да, Серйозно? да. Єбать. Да, клаву надо міняти все-таки. Ти ж я по 300 напився, в мене пропало. А? Ну і чотенько. Щас. Так, патрони на дробаш я взяв, у мене 108 патронів, так що я готов роз'юбувати. Залітай. 12 секунд. Давай, просто там якраз час в тебе Ось. обмежений. 6, 5. Я не вспію. Ну, хоча б щось. 52 минути. Блять, як от Єбой, мотоцикл готовий. так? Бензин не Щас забудь я його захватити заправляю. собі. Заправляю я його. Єбать! Ти шо? Даси потім Оце покататися. воно. Ну, побачимо. Ти дивись, сразу Так, завийобувався. Їбать, він до Побачимо, хіра так. требує цього, блядь, 2,5, блядь, бензина. Ніхуя собі, дохуя. Ні, може його там і він тратив не так багато. Може його надовго хватати, типа, да? Да. Ні, надо буде взяти потім ключик і сходити по цей. А ну-ка тут, блядь, Ну мені так, интересно, конечно, а вдвох хто нельзя? топливо приносить? Вдвох нельзя, интересно. А хз, кстати. Боді, а ну, іди сюди.
Бодя. Бодя. Він виробив мікро і этот. Ти шо, єбать тема. Так ще й шипи спереді, ти поняв? Угу. Блядь, я тобі советую його создати. Не пожалій матеріалу. Ну, поки що нема на це. Бодя. Та він Короче, я виробив поїхав. наушники і мікро, поэтому... Він як їду по уходить, не заданню. предупреждає, так що привикай. Блядь, ебать, це прикинь, если Серый. мотоцикл так охуєнно, а що ж охуєнно тоді, якщо машина буде? Будеш допомагати чи як? Та я їду до тебе. А то мені Ти щас мене показали, що ти почуєш. Бодю ждеш. Ебать, він піздує не так хуйово, я тобі скажу. Да, кстати, він бензина практично дуже мало їсть. Мені кажется, він буде більш економним, ніж міні-байк. Да, кстати. Потому що бистрий. Да, він розганяється не хуйово. Я тобі скажу, оце я приїхав, у мене тільки 2% зняло бензина. Зараз до тебе доїжджаю 3. Чуєш мене? Это и- Десь там, блядь, жужить якась камаха. Єбать, я зніс стовп. Вийди, подивися. Чекни, пожалуйста. Щас. Блядь, ну мотор у нього реве. Де ти? На вулиці, якраз біля входа. Давай, наверное, активировать задание. А ну, я сісти можу на нього. Попробуй. А ну дай. Подивимося. Він, мабуть, одномісний. А ну сейчас. Стой. Попробую. Ні, мабуть, нельзя. Нельзя. И использовать не могу. Могу теперь. Сідай. Не, ну тебе выглядит, скажу, конечно, чуешь, Він мощнее. виглядає охуєнно, звук у нього охуєнний, він їде нормально так. Ось попробуй по газам дати, вперед чисто так по трасі. Скажи? Скажу. Сейчас, оце ще. Ох, він ще й дрифтує! На нахуй. Бля, Так ну, чуєш, я ось попробую зомбаків шипами цими позбивати. ладно. Ну, я ж тобі говорю, советую потом тобі нагуляємося. складати дуже. Давай активируем и погнали. Готов? Давай. Заряженный? Сейчас. Всегда готов. Ну, поехали, ебать. Имей в виду, 4 последний черепа. И осталось полчаса до 10. Яких півчаса? Там минут 5 осталось. Ты не понял. До 10 в игре. А. Бодя, ти не представляєш, я тебе ждав на мопеді, блядь, там такий мопед охуєнний я зробив. Да, так я тут. Да ты проебался дальше. Ну, ніхуя, і патрони, і Сзади, аптечка. сзади, серый, сзади. Чтоб ты это делал, если б я не сказал. Та хуя. Поебал. Прикинь, получил. навіть ради цього звука, блядь, мотоцикла, я даже создав цей. Не создав, а звука добавив. Бо він так реве, так красиво, так брум, блядь. Да и чувак дивится, ой, смотрится на нем прям мужественно. Да, так. Не то, що на міні-байку, блядь. Да. Як ото малеча якась сидить. Мені інтересно, все-таки, якщо машина буде, там, наверное, можна буде толпою їздити. Скорее Ну всего. да, Всё-таки можно, це ж- можно. Це ж, ну, якщо по логіці вещей, Бодя Я создавал больше машину. знає. Да, Бодя. можно толпой ездить. Там 4 сиденья вроде бы. а, значить, ти мотоцикл бачив, да? Да, я бачу. І коптер ще є, щоб ти хотів знати. Я й на Так коптері коптер то літав. понятно, ну, блядь, Жирольот мотоцикл отой. це імба, нахуй. Їдрать. Каже, мотоцикл і вакуум. Сильно їдрать. Мені ще те, що те зайшло. Блять, перезарядка. Нахуй. Все не обутуйся. Забираємо тільки важне. Интересно, я в мотоцикл могу упасть? Ой-ой-ой, светящийся! Спасибо. Пожалуйста.
Бо я б не відстрілявся б з ним. Лізу наверх. А, тут ще. Любий зомбі, коли, блядь, йому в голову прямо так зблизі стріляєш, любий зомбі здиха, даже жердяй. Я на третьому етажі. Ой, ёб твою мать! Серий. Там іще один. Фамілія, блядь, їбать, в нього голова як висіла тільки що, ти бачив? Угу. На Що кусочках. тут? Бодя, Та він опять. опять вирубив. Заїбав. Біжить, біжить. Толпа! Ти чо, шлюха? Ох, сразу двоих положил. Ох, мы тут стрельбище устроили. О, тут зараз ще попросинаються. Давай, блядь. Та я його завалив уже, як тільки заходив. Що, пасуй мені, или що? Бошкой, да? А, подожди, це актовий зал. Я думав, це спортзал. Короче, якщо я зараз пропаду, значить в мене інтернет. Ой, не Ну, інтернет, а світло. я в курсах. О, якраз через минуту. 3, 2, 1. Я тут на лесенке побуду, я їбав вниз спускатися. А в тебе ти казав, коли виключатимуть? А у мене Не тепер промах. до 5 утра не буде, чи до 4 А, не так вирубать. заїбісь. І в мене зараз. Да, все, серия отпал. Ну, по графіку. Це очікувано. Надо ще й припаси знайти. Ну хоч чимось він там поміг мені. Йо, щоб не впасти. От. А де Серега? Чого він лівнув? А в нього по графіку світло. А. А ти лівнув. Ой, я не лівнув. Я Томпсон 6 уровня знайшов. Том що? Томпсон 6 уровня. М. Дивись, там о 10 годині вони активізувалися. Та я бачив, я нікого взагалі не бачив, я хочу постріляти, але немає нікого. А якщо Томпсон поламається, то його можемо отремонтувати? Ремкомплектом або трубою. У мене нема трупи, жалко. Ти вже сейфи сламував? Да, вже не перший раз. Молодець. А що, треба десь взломати? Ні, просто поцікавився. У мене ще питання, скільки убив ти зомбі, скільки ти убив людей. Людей це, наверное, 3 чи скільки раз там Серегу завалив. Потому що у нас там були тёрки. За бетон. А? За бетон? Не. И этот. Потом... А зомбаков я не считал.
Статистика є, пишеться. Ну подожди, я сейчас просто... Це ти там стоїш на чилі. А ми тут Ні, я- зомбаки, я по квесту. А я бігаю, нема нікого не бачу. Да, ну приходь сюди, тут з тобою познайомляться. Хочуть. Там вроді би поруч, да? Ну да, я вниз зайшов. От якраз рядом тут тусується зомбачок. Давай, давай, давай. Блін, це в мене зараз теж треба світло якраз окна. Во сколько у тебе? Та я не помню, но це теж. 12 і до 2, да? Та фіг його знав, вроді би, да. Ну хто знає, надо дивитися. Ну вроді би ти так казав. Ну, нічого страшного, ти хоч зайшов, уже все чітко. Я думаю, за 2 години ми ще встигнемо. Так, сумка, сумка. Сука, дебіл. Хто? А, все, нормально, Чого? я отремонт... Я думав, цей Томсон 6 уровня цей не отремонтувався, пропав. Бля, це ж Ну. серий тут мотик оставив. Ну да ладно. Думав, поняв, не отремонтував. Угу. Блін, де ти здання? Тут совмещенное здание просто с нескольких частей. Бля, який уровень зомбаків ти ставив? В смысле який? Ну я їх просто не бачу. Ну по стандартному, як воно ставиться. А то я знайшов колля, це ваші, це ви колля ставили на Ні, вході там тут? бувало таке, що колья этого міра. Ох, скільки Ага. там. Чуєш, там зомбаки на вулиці бігають. На юшке. То ти відстрілюйся. Та я отстрілюсь. Каже, зомбаков нема. Хуйня вообще, зомбаки. А сам вон до тебе в гості. Та Та ти йдуть. там на криші, да? Ні, я внизу, до мене жердяй прийшов. А, то этот. Їдра, жердяй, умри. Це ж ти там спеціаліст по 7-дейки, а я так. Та я забув уже все, що тільки можна. Спеціалістом я був, коли починаю грати. Тут уже скільки нових функцій додали всього, що я все. Я по росту вже більше це, я і по росту й забув вже. Мені треба ще в рост сьогодні знайти. Просто я татую і в рост піду, чи щось там. Бо це капець. Тобто, як там світ дали, так зразу. О, хрустящик. О, подвал. На горі ще 2 точки. Йобаний в рот, ви що, прикалуєтесь? Не, ну хоч показує зомбаков. Так.
Що надо лутати вообще? Що вам надо для цього, для всього? Стройки. Для чого? Для бази. Не ламати базу, от що надо для бази. А так, в принципі, надо сталі дохуя. Іменно сталі, не железа. Угу. Маючи сталь, я змогу апнуть места, де ми сейвимся. Сейчас, походу, тут з потолка попадають. Ну, мені саме нравится, коли з потолка падає. Вроді не було. О, не було. началось, блядь. Хелпануть надо. А де? Бодя. Бодя. Щас. Та ти в 200 метрах від мене. Ну так Щас, куль ти стоп. убіжав. Я не обіжав, я лутався. Приїду. Ну все, я сам справився. А, да? Ладно. О, я їду, я їхав якраз. Я б тут пестик в этому в параще нашел, если надо. Я бензин знайшов. Ще бензин наш. О. А як ти сюди попав? Я лут знайшов в бетоні, тільки треба якось туди залізти. Бо в мене нема кірки, щоб розбити. Там надо было на базе взять. Тут кирпичні стіни. Понял. Там у нас на базе железные эти инструменты. Чи ж можна питання, чого тут так багато цих ізучень, чи це просто добавили? Це механіку таку добавили. Реально дофіга. Я коли грав, їх менше набагато зустрічалось. Дуже Я рідко. це знаю, я теж в старих версіях гуляв. Ну, добавили. На вулиці зомбаки, блядь, тусуются. Чую очень активных зомбаков. Не хочеш подсобити? Та я не бачу ніхуя, тут якийсь хтось зайшов. Ух, скільки тут бігаючих. Ёб твою мать! Я посъебан нахуй отсюда.
Блять, надо ж оставаться внутри. Заебусь. Да Ні, блять, хлопці. серьезно нахуй. До побачення, телебачення, блядь. Попробуй без ноги залізти. Ти що, теж хочеш інвалідом остатися? Вони всі тут інваліди. М? Вони всі тут почти інваліди. Фух, отбився, блядь. Це ж пізда. О, зомбика нашов. Бля, моя тут толпа, він такий, ого, зомбика нашов. Блядь, десь ті ебучі припаси, ну. Блядь. По одному. Як голова долетіла, класно. Я помив ногу. Де оружейний магазин? А вроде би я такого ще не зустрічав. Сучка, як спіла коцнуть мене. Раніше ж зомбі можна було лутати, а зараз вроді не да? Можна, но вони рандомно випадають, эти сумки. Блин, мужики розвішені, яких шукають. Ех, Можна сказати, що я знайшов їхнього отца. Ага, тут все лутно, значить ви тут були. Не речі. Куда ви на мене йдете? Я вас всіх поуничтожаю. блядь, десь тут нахуй. Сумку не можна знайти. Ну не в трищі, ладно.
Пизда Васильівна. Ай-яй-яй. Не знаю, де залазить, де я залазив. Ох, єбать. Що там? І то не то. Сука, де сумка нахуй? Собаки ще до вас горящі не бігли? До мене ні. Що там за... Що це вищало так? Якийсь мутант новий. О, ебать, я нашел сумку. Наконец-то квест выполнен. А, это же этот, блядь, прыгун. Я съебу из города. Почему? Да-да-да. Ты ж это, себе метку поставил хату. Бля, мені отмички, поняв, коротше, Есть за с собой. кожен- Я почти доламав. У меня Мені есть с тупо- собой отмычки. Могу Мені открыть. тупо... Мені два, ну тут в мене поліцейська машина. Ну, я могу открыть, но забрать я ничего не смогу. Да, давай, в мене місце є. Ебать, что за 5 черепов? 2 черепа. Відкрив? Ще. Ну там такі деталі остались. Остальне все хороше було? Остальне все в мене було те саме. А, поняв. Я додому. Хорошо. Дивись там О, рядом зон- зомбачка. Та 3 штуки тут, а. А, сейчас же шутер буде, в принципі. Тільки що этот торгаш пиздюк відкривається почти в 6.05. Тобі з нами скучно? Питання таке. М? А? Питання таке, тобі з нами скучно зараз? Мені ні, мені не скучно, просто цей. Я зайшов, то що обіцяв в 7 Day зайти, а мені просто в тому плані, що позвали сьогодні, навалились, поняв, усі ігри хочуть сьогодні поіграти, іменно сьогодні, бо світ дали. Угу. Ну ок. Зараз я додому лут привезу.
Просто поняв, коротше, як буває це гри, желання прям поіграти, капець, це індейко. А сьогодні якось ні, сьогодні якось. А так ігра прикольна. Я просто ще одну нову ігру знайшов, яка була, думав, платна буде, вона стала безплатна в ранньому доступі. Полуанглійська, можна наподобие цей фармить, поняв? Розстроїть бази, з типами уничтожать, ну вона більш така між, як би ти сказати, полу ММО, ММО жанр, полу же хоррор. На сервері можеш строить базу свою, можеш з кентами строить базу, можеш з кентами гуляти, выполняешь задания, якщо хочеш. Там буває, що задання прикольні, ну наподобие за дивізію вона, тільки зроблено в цього в форматі хоррора, в форматі делай, що хочеш. Угу. Так що, блін, доволі непогано. Я думав тобі предложить скачати, якщо, ну думаю, ти зайнятий і граєш. Правильно ти все подумав. Блять, ебать, та тёлка кричит там, трындец. Так, медикаменти, лежа, броня. Я не пам'ятаю, що це можна було підписувати. Хорошо, ти підписував. Та давно можна було підписувати. А, Просто ніхто не користався цим. який те уровень персонажа, чи зараз уже такого нема? Есть. Б нажимаєш, і там в тебе справа вверху над персом пише Ні, уровень. я поняв, я в тебе питаю. А, в мене 50-й. Поняв. Так тоді хоч все збросили, шостий день ви по суті розвились нормально до бетону. Якби 30-та волна була, ви б не видержали б. Так, то, що зараз збросилось, це в плані кількості днів, а не виживання. А, да? Да. Все, А я так понял. зомбаки остались всі ті самі эти небезпечні. Та вони і так були небезпечні, якщо без нічого, скажи. Ну, ну все ж поступово. Що ти там вже ламаєш, не поняв. Я стекло розбив, Чини тепер, а воно лопнуло. піздець. Нахуя ти розбив? Создавай, значить. Я не побачив, що то стекло. Бери пісок, бери верстак, Ага. создавай это. Верстаке. Окошко. Почув? Да. О, точки можемо накрафтити і токірку зробити. Тут материалы есть, если что, можешь... Ой, инструменты есть, можешь брать. Кость, я не знайду, де окно. А, ну дай я гляну. Угу. Дивись. Домик. І дивись, там є стеклянний блок.
Домик. Не, вписуєш стеклянний блок в поиск. А в мене на англійській. Можеш переключити, воно не мішає. Стекляний блок не находить. Глаз блок. Ага. Є? Да. Це так, вспомнив. А клей? Де я возьму? А клей у нас он в різному є. Зачем клей? Там надо песок, свинец и глина. Ты цей стеклянный блок можешь в этом, в кузнице создать. Все создаю. Ну и поставь так, чтобы стеклышко было ближе к улице. Окей. Накосячив исполнено. М? Все сделал. Угу. Сейчас пойду принимать работу. А де? Збоку, як завилазить, а це зразу. Там де спальник. Ні, ось. Єбать, а що з бетоном нахуй? Ось. А де бетонний блок, блядь, дівся? Який єбать. Коли у вас хата розпадається, тут два. Тут був блок. Ні, я блока не трогав. Я догадуюсь, що произошло. Блять, не мог просто він починить після себе і все. Ну хуйню пострадав. Ну, наїжджаю на нього, він так старався. Я бачу. Старався. А я не старався. Що ти там уже стріляєш в хаті? Опять щось ламаєш? Да яке в хаті, я на криші, на вишки. Зомбака отстрельнув. В городі. Ні, все нормально. Ломать не строить. Главное в колья не впасти. Угу. Пити хочу, біжу пити. Так пить можна тут. Тільки з пустими руками, без факела. Да. Мене він дрючив, як я колья ламав. Дрючив. От хай тепер этот. Насчет бетона. Так же. Ти йому колья решив поламати. Ні, ну я раніше ламав, він мене дрючив, щоб я їх чинив сразу. А, А тут він не захотів, видите ли. Єбать, а нахуй я тоді заставляв мене чинить колір, раз так. ти пішов ламати? Ну, ізначально тоді. Поняв. Ага. Ти пішов ламати колья йому? Щас? Да. Ні, я вже наламався. Все, не надо, хай там цей. Сад зробили, дивлюся. Кого? Да, я ним занимаюсь. Выращиваю эти грибочки. Ну, короче, в основном я акцентирую рассаду на грибочках и у той ягоде синей. Не помню, как она называется. Лохина. Нет, тут она по-другому называется. Блюбері. Ну, типа, да. Кстати, ты ж этот, язык же ж можно в стиме переключить, Now that you did it. если что. А, да? Да. В стиме переключить тільки ти треба перезайти в ігру, там де шестеренка, то во вкладочці ігри, і там мова є вкладка або язик. Це добавили, бо раніше не було, раніше англійська ж тільки була. Було. Чи раніше я тоді русифікатор Я ж не ставив? їбу. Ну ладно. Було.
Нагулявся? Да. Ну добре. Щас А, тобі це ти язик переіначуєш. управління, Да? властивості, основні. Мова. Там, де шестеренка, сразу должна бути мова. Або язик. Додати до управління Та і блін. властивості. Не мож... Властивості, Мова наша ось руська. Української немає рідної солов'їної. немає, на жаль. Ага. You're getting on my nerves, friend. Да, в загальному. Щас піду я в туалет Угу. і пойду. Або вечерю пойду. Я не відключаюсь, я розумію. А ты же могла вернуть документ. Просто надо скопировать текст туда. Сохранись сначала. То вдруг ты сейчас что-то... А потом все, що ти писала, ну, так, треба скрафтить залізні, так сказати, стріли, каміння викидати.
59. І ще 41. Бля, точно похавать треба. Наївся 100 ходов. Тепер, мабуть, ще напитися треба. Ой, ой, не тонуть. Тепер не колись можна. Ой, треба відремонтувати велосипед. Звичні. Вареники.
Ага. Ну так давай. Ні, ну аж. Так, мабуть, посеред міста буде завдання. Ага, велосипеда уже это искры летять. І мені здалося, що це те саме завдання. Що було ось справа будинок. Бля, 4 черепа не дуже спокійно. Ну, судячи по луту на першому поверсі, скоріш за все, ми його не лутали. Цей будинок. А ти знаєш що буде весело. В кавичках. А що з дверми? Цікаво тут. Двері стоять. Як і тут. Я. Може який другий вихід? Я ж за все тут буде
пожежна лестниця, драбина. І... Єпта, я впав, аж злякався. Десять тисяч. Це ламать картину для цього. Половина вже є, вже не так болісно. Ох, чую, я за цією решіткою буде мене щось очікувати неладне. Рожева фарба. Можна. Угу. Тут може й обвалиться стеля. О, так ще й куди треба обвалиться. Так, що у нас тут на вище? Складається враження, нібито ми тут вже були. Але так як це не залутано, то не фі... А, можливо і були. Споминаю я про ці колія. То що воно все на горі так комфортно. Железне коп'є. Аж третього рівня.
Ой, а це міна. І, мабуть, її обезрятити я точно не можу. Ну, не будемо ризикувати. Вона і відлітати. Так, підйомчик. А як по-другому сюди залізти? Ніяк? Фу-фу-фу. Оп, оп. Не падай. Тут ящик є. Ёпт. Я переймаюся, щоб зараз не нарватися на зомбаков. Та ви що? Тоді тут, мабуть, папір, кофе, і це насіння береться. Ну, викидається. Ну, папір просто знадобиться для створення набоїв для дробаша. Ось тут вже ламає щось. Тим паче дуже швидко. Що мене трохи лякає. Ой, сумочка. А там ще ящики знизу. Мабуть, краще буде зараз на інструменти апгрейди повісити. Блять, страшно поруч кричить. Це якийсь магазин сантехніки.
артефакт. А, фішки навіть. Блять. Злякав мене. О, я тепер можу антибіотики крафтити. Чудово. Прям цілий бетон. Ну тут ще й сходи. Там, де дерев'яна основа, вона і провалюється. Коротше кажучи, треба брати велик і відвозити всі шмотки. Бо я вже повний.
Десь через годину Сергій повинен приєднатися. Якщо захоче. Щось не бачу в нас тут свинця. Треба буде, мабуть, збирати ресурси.
Мабуть, квест поки що робити не буду, зачекаю Сергія. Вода и селитра. Вот вам лики. Угу. Могу тепер створювати. Одразу всю воду. Всю воду. Маю. Направду на створення. Для створення медикаментів то тоді ну так, тоді нехай буде. В принципі, з грибів вже і тоді сенсу нема. Хоча то буде як запасний варіант. Да, там Серега охуєє, скільки я там антибіотиків наробив. То ось уже буде 94 антибіотика. Тут, мабуть, буде десь 4 години робитися. Ну добре, тоді спробую сам місію виконати. Головне, щоб сили хватило. Костик, чуєш, я пішов готувати вечерю. Мене ж 12 получается свет отключает. Так если що, я тоді не знаю, если буде бажання, зайду до вас побалакаю. Ну, если так. Ну, Все, гарного стріма, если що там. Я думаю. А, если в мене ще свет не виключать, то да. добре. Все, тоді. Гарного вечора. Чекаємо тебе на наступну гру. Добре, на зв'язку. Гарного Давай. стріма, гарного Дякую. проходження. Дякую.
А, і ще підписуйтесь на нього і ставте цей. Подобайки, все. Дощ розпочався. Маю надію, що до 10 години я встигну виконати місію. Ой, а що я, Джіна? Ага. Помалу. Бачите, як він тримає стріли перед пострілом. Як було важко. Залишилось тільки повбивати усіх. Якщо я вивезу. Мені здається, тут довго... А, ні, здалося. Ще водичка. Ще один антибіотик буде. Чесно кажучи, стремновато оце. Оп. Проте бігає. Вчасно взяв коп'ю. Зараз береться все поряд. А далі вже буду сортувати, що брати точно, а що викидати. Готовий бутерброд уже знайшов. Ще одного антибіотика. Ага, тобто тут так двері і повинні були стояти. Що там? Доки в сумки, так що не парся. А, вон як можна було. А я ламав. Ой, десь птичка тут. Що її кричить? Отлеталась. Ще? Опачки. Фух, так став, що і якраз таки не обламалась. Оп, як я можу. Чую, тут дохрена кого буде. І... ось пустовато. Вот вам і пустовато, блядь. Тільки що було пусто. Бачите, на ровному місці. Було пусто.
Там прикалывается, наверное. Обох одразу. Всіх же ж одразу не показує, кого можна прибити, а кого не можна. Попереджую, що зараз тривога, тому якщо буде загроза моєму життю, та не тільки, я раптово покину стрім. Ще один гіпс знайшли. Так, чую тут безпеку. Тобто небезпеку. Бо тісне пространство. Гаечний ключ 6 рівня, ох ти що. Навіть 3 модифікації можу поставити. Ну хай вже вдома буду, тоді поставлю. Йой. Мінус. Сразу. Все? Але я вважаю, що це ще не все, що ще щось там буде. Да таке ще я не справлюсь. Все-таки 4 черепа. Це не раз прилучу. О, улучшенные кузнечные меха. Кістки. Хоча кістки знадобляться для створення коя. В принципі, їх викидати немає сенсу. Це можна викинути, вже не знадобиться. В принципі. Трохи моторошно. Це такий простір здоровий.
В цій кімнаті що? Ще не всіх. От так от. Це про що я й казав. Ну не може тут бути чисто. Чим гвинтівку якусь. А, то калаш, мабуть, був. Першого рівня. А ну. А ні, охотничий ружье. Механические инструменты 2 для добычи. Чё? Стільки книжок по хавчику, що вже можна їх просто читати. Сергій я казав, тим паче за ті журнали, він ними не скористався. Тим паче я не один раз казав про них йому. Значить прийду додому і прочитаю усі. Нехай мені експа більше капне. Що там? Угу. Значить на Чернігів. Опа. Вилазили. Добре, що медленні. Хоча б поперебивав всіх почергово. О, ще і з краскою. Ой, ти що? А, жовтий колір рукоятки. О, коктейльчик. Давай схаваемся.
Угу, я понял. О, чудово. Ти диви, як вона повісла. Ой. Що таке? О, попав. Так, тут це вже. А, блядь. Може в тому ісходність було, що 4 черепа показувало. Ох ти, блядь, налякав мене. Ні. Нарешті. Ще десь на горі отам. Ну ми ще тут не піднімемось. Коля. А, ну да, тут же, в принципі. Зараз тільки почну щось брати. Що там? Гвоздь домет. Третє верхнє. Пташка. Сняв. Бачите, не було його там. А як же міни? Так, влучно. Оп. Задание виконав. Далі. Ну, кістки, в принципі, можна було знайти. Синтетику теж много де. Тряпки. О, робомолот. Ах. Жир могу выкинуть. Дроп разобрать. Синец нужен. Текс. Ух ты, сумочки. Рычагка. Тут набор, конечно, мощный. Если вот так. Все выкинуть. Забирать. Что у нас по шмоткам? Большие сумки.
Большие, большие. Да. Ковер третьего рівня. Два реднабора і камінь. О! Мені там стрейблоки все одно не потрібні. Таке розібрати. На кожу я теж можу накрафтити. Тобто знайти. Трапки теж. Все. Ну, не тікай звідси. Якраз до 10-ї години вправився. Тільки до торгаша треба залетіти швидко. «250 метрів. А він там без 10, я не пам'ятаю. Чи без 5? Якщо без 5, то чудово, я ще встигаю. Без 10. Зачинився вже. Ну нічого. Радує те, що лут весь забрав. Зараз якраз приїду, розкидаю. Надо буде ще врожай зібрати. Якраз.
А я не понял, що тут травичка робить. Зомбаки. Хай він рано купив. Фіксю. Більше буде. І удобніше. Хоча... Може зараз її пофіксю. Чотири рази тут. Дерево моє. А, там ще бачу якраз. Товстун, походу. Мало. Я дополню. А, ще. Ну щось. Занадто високо, мабуть, беру. Та капець. Вже майже чуть ли не впритул підходиш. Тоді тільки вдається. Мені би завалив.
Навіть этот без блоків обійшовся. Гвоздомет рішає. Що у нас тут? Все повиростало вже. Тоді, мабуть, зараз візьмемо все і понасаджаємо. Що таке? Фу, лякаєш. О, скільки ягод тут, черники. Видався. Вже 2,5 стака майже. Ягід. Ну, 2 і капелька. Я це копаю. І оці звуки, що воно осипається, мене трохи лякають. Бо воно нібито хтось зомбак підбігає. Ось таке уявлення в мене. Це так можна передержати весь врожай, що він весь пожовтіє та посохне.
Відчуваю себе в грі симулятор фермера. Так само це кукурудза, освітлення. Тільки що вручну це все роблю, а не транспортом. Культиваторами, комбайнами і т.д. і т.п. Був у мене час підлітковий, коли я дуже полюбляв грати в цю гру. Але згодом вона мені піднадоїла. Тому що вона, так сказати, однотонна. В плані фермерства. От, наприклад, рибалка гра мені подобається. Там різна риба, різна покльовка, різні наживки, різні вудочки, насадки, бльосни, і оце, вона просто різноманітність оця більш так мене затримує в цій грі. Рибалка, та що. Я щось не... А ні. Мені здалося, нібито ми тут вже висірбали один блок води. Так, улетіли. Так, водички напився, тепер можна йти похавати. Хоча, треба чекнути, що там водозбірник у нас, з якого ми починали свою улюблену гру. Точно я забув. Литра и сэндвич.
Що я тут хотів ще зробити? О. Насіння я ще візьму. То що для цього час є. Одна краска за метр. Так. А, в мене краски нема. Як же її створити? Наверное. Ага, реально. Хризантема, вода. Ну и ладно, хочу свою ідею воплотити одну. Ось треба фарбу. Так, треба ще одяг глянути, переглянути. Короче, отак от зроблю. Тепер. Угу. Стойкость. Так що. Стойкость. Так, окей, ладно. Банданы остаются, это понятно. Плащ. Один і три навіть.
Важкий вибір. Окей, ранок. Тру. О. Ой, не туди. Шість хвилинок, Сергій повинен був вернутися. Хто знає? Ну як повинен, якщо хотів би. Або в нього з інетом трабли зараз. Бо 7 хвилин. Там, помню, був такий момент, що 20 хвилин у нього світла не було. Ну, не світла, а інтернету не було.
Там де ще так були, знаєш, да. І бекон. О, надо якраз насіння зробити. Алло. Оля. Я злякав Що? трохи мене. Чого? Та що так громко. Ой. Та нічого. Кажу, трошки минут 5 ще я телефон подзаряжу і зайду. Угу, добре. Угу, давай. Угу. Ох, 30 грибочків. Бля. Тут 3 ряда прям, ого.
Бля, ой, не взяв. Що ти чим займався ці 2 часа? Та, лутав город, місію одну виповнив. Робомолот тобі ще один знайшов. Що там у нас, кстати, багато бабла уже? 40 з чим-то тисяч. Нормально. Пойдет. Ты заглянь этот, в медикаменты, ящик. А що там? Ну заглянь, Та я ще не загрузився. я тобі приглас уже кинув. Я ще не загрузився. Ага, заглянь. Я ж тут, блядь. На лестнице як остався, так і єсть. Ну. Там Що, модуль Бодя? для тебе. Вова ще грав з тобою. Ну, він... Мабуть, до 11, Угу. а далі пропав. Єбать, я ще й загружений, блядь. Та там мотоцикл є. Та я знаю. Там ти точно брати нічого. Я зачистив. Та вийти надо отсюда для начала. Ну, вбивати Туалет. тебе нема кому. Це точно. Та понятно. Я ти хоч чуть-чуть поміг зачистити. Так, це ліфт. Мені не в ліфт. Та йобана виносливость, блядь. Нашел. Нихуя себе тут складировать можно. Скільки? Ну, короче, тут место десь як пол. Не знаю, як пол ящика. Отого, то що з надписью. Ну да, ті, що у нас в підвалі. Угу. Зашибись. Считай, що повністю себе вигрузив туди. І ще йде.
Ну, 36 ячеек тут. Угу. Ну дивися, у нас в інвентарі в рюкзаке іде, виходить, 5 клеточок вниз. І скільки тут? І 9 в бока, це 45. Так, і 9 бок. А тут 4 вниз і 9 бок. Коротше, на один ряд менше. Хе. Угу. Ну нічого. О, йобаний в рот. Ти хоч би сказав, що 7 ночі. А, я і не замітив. Ага. О, хо-хо, то есть завершення цього стріма буде веселим. Ебать, я тут дрифтую, вообще жесть. Надыба! Давай! О, блядь. Аж занесло трохи. Блядь, жалко, що тут спідометра нема. Хм. Нащо він тобі? Да інтересно, скільки він розганяється. Тихо, блядь, занесло аж на поверх. По полям, по полям. По полям и сиськелям. О, блядь, та точка вообще не там стоит. Это Орда зомбаков приходила на хату. И что там? Та що? Порядок? Короче, дивися, ти можеш чинить колья, не обязательно строить эти блоки, стройблоки. А Ну. як? Гвоздометом просто прыжок робиш і зажимаючи клавішу, воно, ну, на мишки, воно чине. Ну, желательно, щоб в тебе слідків железа або сталі не було в кармані. Угу. І все чотенько. А чо, щоб слідків железа не було? Потому Бо що ти желізне тоді... зробить. Да. А ти де? Я у Тараша. Дати йому... Hey, Ah. jackass, can I lighten А that я тут прийшов backpack up якраз. for you? Блять, а я ще й забитий нахуй. А я этот, Це короче, розчаровувати мою. хотів быстро сказати. Хотів, этот, я ж топор 6 уровня стальний О, нашел. антибиотики, лечение инфекции 25%. Ага, ага. Прикольно. А 25% це типа скільки? Більше 10%? Ну, о, блядь, що я малю нахуй? Кажу, 25%. То есть, на якій стадії воно лічить? Ну, а ти Якщо вище посчитай. 10% іде, воно може вилічити? Та тут тільки ліч... А, подожди. Так ні, тут ніхуя не пише більше. Должно писати. Просто лічення інфекції 25%. Ну, 25% це є і не 10, а 25. Та я поняв. Блять, як тобі об'яснити по-другому? Ладно. Забей. Ну, як я тобі об'ясню? Та я Ти думаєш- сформулювати не можу правильно. Та і я настільки шарю, що капець. Ну дивися, фіолетові ці, вони можуть тільки лічити, коли в тебе, блядь, лічення інфекції іде, от якщо в тебе вище 10, то воно вже не лічить. Знаєш, що я Тораша надибав? Що? Композитний лук І? 5 уровня. І що це за лук такий? Отой спортивний. Який це спортивний? Я взагалі не знаю, о чому ти. О, Спортивний, блядь. да. Ще я создав собі 200 железних стріл. Не знаю, я у нас в інвентарі ніяких спортивних луків не наблюдаю, тільки дерев'яний лук. Ну так я І із всё. того дерев'яного лука на спортивний тільки що этого взяв у торгаша. Угу. А може ти создати ще таке можеш? Не, поки создати я точно не можу. Well, Блядь, як оцеги можна сортувати? you better not make me. Ну, а бросать його як попало одинакові стаки, щоб в різних ящиках було, це теж ненормально. Мені почулось, или зомбі? Я не знаю.
Да? Що да? Ти так вздохнув, будто би реально зомбі йшли. Та ні, вроді. М. Там это, квест взяв. Та я бачу, я ж сортирую, блядь, Я вещи щас свої. до тебе на хату біжу. Бажано тобі поїсти і мені. Ти Там вони бачив, мене якраз ти їсти бачив, хочуть. скільки я антибіотиків нахуярив? Не обратив внимання. І при тому, що там ще 20 штук, наверное, делаться буде. І ще. Ну, потім ще плюс 6. Блядь, де в нас свинець лежить? Свинець в кузні. Я його на плавильню сразу. Ну, Та там короче, його ладно, я маловато. кинусь. Дивись, який лук. І я так і хочу. Угу. Так, це сюди. Блядь, куди? Та ямбич. А, Бодя пиздюк, блядь, сам в КС-ку пішов, ага. Отак от. Пошли ви нахуй, каже нам. Для точно. А цемент куди? Цемент будмат. Будмат? Матбуд? Угу. Я на квест погнал. А, еще я нашел, короче, этот стальный. Шо? В смысле поломанный? А чё вы ломали Ой, этот колодец? попливати. Чё вы колодец То не я. ломали? Я туди не підходив, то може Бодя случайно. Короче, этот, третьего уровня металлический копье. Понял, ты мне первого крафтил тоді, а я третього нашел. А я якого можу? Ну ты первого крафтить. Смог мені. А в тебе топор 5-го или 6-го? Четвертого. А. Там я скинул 5-го уровня в инструментах. Чув? Топор 5-го. Забирай, сейчас. А то забудешь. Угу. Та я думаю, ми б друг другу не мішали Ти про що? по поводу води. Та я, блядь, там кое-що сортировал. Ну, короче, візьмеш топор В чому? Лежить. в інструментах. Стальний? Угу. 5-го. Угу. Нашел? Угу. Окей. Oh, let me guess. You need to buy something. О, задання, да? Я ж взяв, Oh, да. you want a guarantee, huh? Well, maybe Хорошо, you should їду. try Shamway. Ти на своєму мотоциклі їдеш. Угу. А чого ти так подумав? Скорость быстрее, чем на велике. Та, блядь, хочу ще трошки покататися, а потім оставлю його. Буду бензин собирать. Розбираючи тачки. Ну да, да. Интересно, як буде цей лук у дійстві работать. Но цей вроде бы без траєкторії польоту на упреждение.
Бля. Як арбалет. Ну, типу. Ну, це, кажется, даже цей лук мощнее, чем арбалет. А, Та хер там. Та щас гляну. Тут тетива прям вистрелює, а там, ну. Да, мощнее, чем арбалет. Вот открой сейчас это молоточек, Нихуя. де ти книжки, то умения, все дела. Молоточек Ну, и открой, шо? и там луки есть. Кого молоточок? Лу- Який молоточок? Ну, справа, там де навыки изготовления. Понял? Чого? Ну, там де в тебе навыки, правильно? Там справа молоточек, навыки изготовления написано. И там есть на первой странице луки. Первых Ну, і три що? там арбалет. Четвертий це Так вже. в мене там- він не відкритий. Ну у так, мене не так показує. смотри. В смысле не відкрито? Ну він у мене закритий. Не, ну закритий. Я имею в виду, що первых три це арбалет. Ну, там простейший лук, дерев'яний лук, железний арбалет. Четвертий йде композитний лук. Правда, я його Ну, тут композитний арбалет є. Да, но я могу создать такий самый лук, но первого качества. А я этот торгаш мені п'ятого його видав. Коротше, він дає урона 83,8. Да, Мій я арбалет. да, так і є. Мене теж. Що теж? Подожди, сейчас гляну. Мене 105 є 1. Ой, йди в баню. Кожані перчатки знайшов. Та в нас там таких. Хоть жопи їж. Зато у мене стріла пожорстче. Блять, Мене- вообще мені похуй на твій лук, у мене є двохстволка. Стріли у нас одинакові, потому що в тебе железний наконечник і у мене железний наконечник. У мене стріла, короче. У мене вообще, блядь, патрони картеч, так що все, мені похуй. Ну, картечь це вже обрез. Нашов, що Ну так сравнювати. я ти зашов, кажу, нахуй мені Двухстволка твій лук. и этот, и лук. Це ж разные вещи. Я вообще планую лук виложить, блядь, бо я ним не пользуюсь. Да, ну дивись. В Мгм. принципі, а чо б і не, вилажи. Економніше буде. Ау, є хто дома? Не поняв, це їбать таке здорове офісне здання чи що? Да. Я чую, нам тут сракотінь буде. Та ладно, блядь, у мене двохстволка, не очкуй зі своїм луком. Туди вийобується він ще. Ха-ха, я подивлюсь. Я- Потому що тут така комнатушка з диванами. О, О, тут ще підйом на чердак є. Єхуахуа, ніхуахуа. Ого. Єбать, тут заблудитися можна на цьому чердаку. ти вже заліз, А. значить. Ну да. Бля, ну капець, проти бігаючих коп'йов це третього уровня, капець як рішає, я тобі скажу. Ну, Єбать! що таке? Упав? Та я, блядь, сквозь стекло вивихнув ногу собі. Молодець. Що ти там? Патронів багато чи що? Та ні. А, це ти по криші ходив чи що? Угу. М. І упав, блядь. Що, запускай задание. Я ж кажу, це стріп-клуб. Потому що тут шест, вся хуйня. Так погоді, ми не долутали його. Ти ящики А знайшов? де? А, о, у мене тут, друзі. Оба! Приветик! Давай. Оба! А чим ти там жезлом між фігачиш чи що? Ага. Єбать, оце я чуть не йобнувся. Тут пригучий цей прийшов. Маю на увазі, що він буде і далі. Вже не буде. Ні, як обновим. А, Да. Щось я вообще в другому здании. А тут... ну хто там, блядь, рикає? Іди сюди, нахуй, я ти в А, голову трика дам. уже, все. Ух ти. Да, це стрип-клуб, дивись. Ти на горі був? Атакуй! Кстати, я там тобі робомолота приніс. Чуєш?
Чиш. Іди сюди. А так, уі. Слухай, херово, що ми не можемо залізти по цим этим. Там, бачиш, он якраз это, мусор є, який можна підняти. Так вообще-то ти можеш через второй этаж туди залізти. Да, сейчас попробуем. Це ж ти там на втором этаже. Ну да, я ж тільки що там був. Моя попытка номер 5. Ох ти ж я. Короче, вся вода, яку ми очищали, ушла. На антибіотики. Куда? Йобаний в рот. Уся на антибіотики ушла. І вся, що буде, теж буде уходити на антибіотики. Нахуя, якщо в нас їх і так до хера. От, щоб доробити усе і просто тоді накаплювати воду. Все, я думаю, можна запускати, в принципі. Ага. Ага, мені б зараз би, блядь, не помішало б щось од ноги. Опа, дрон. Груз! А вони якраз висадились. Та пошли, у нас задання. Я активував. Та я ж бачу, ось лежать шлюхи. Не заплатиш їм. Привет! Куда біжиш? Слухай, що-то слабоватий этот. Квест. Та подожди, ми ще не піднімались на кришу. Только после цього лука не остаються стріли. А ні, остаються. Остаються, бачу. То з першого стріла. Ре-ре-ре-ре-ре. О, доброе утро, дядь. Что, там як отдыхаете? Роботизированный молот качество да могу создать. Два. В принципі, який Да. я і приніс. Та де ви речите, йдіть Та сюди, на блядь. вулиці, блін. Да ні, тут старий чердак ось, блядь. Він в вікно питається вилізти, дебіл, блядь. Ти, сука, жирний, ти не пролізеш туди. Так що ляж полеж. А може він через них походать хоче. Спасибо за стрелу. Що там? Я ж кажу стриптиз клуб. Вон, блядь, там. Лабораторна криса засиділась. Це не та. В латексі На секс. весь. Чи не этот? Не на секс, а на... Погоди. А ми... Опа, ментяра! Привет! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що таке? Ой-ой-ой. На нахуй. Ти бачиш, він підбігає йому сразу в бошку дав. Угу. Ну, на шара хули сказати. Сумка твоя на столе. Тута. Крутяк. Серый, забирай. Свою сумку. Черен. Пошли на крышу. Тут уже ничего А нема. ми через кришу упадем на этот. Щось мені На кажется, ми не долутали трохи. Ой-ой-ой-ой-ой. Що? Заричали всі тут різко. Кулі пригучий такий, дядь. Гіперактивний на вітамінках. Опа! На нахуй. Так, а ну цих не трогай, це мої. Дай я лука попробую. На дистанції. Там этот якраз коп. Ого, копік. Єблет тобі трошки підправлю, бо ти бачиш, який ти страшний. Там те курва ззаді була. Та я бачу, проститутка. Вот ти жирний, сука, фу. Так, женська сумочка. Пізданувся, да? А, кстати, тут лут есть. Ой-ой-ой, Де? не тільки лут. А куди ти впав? Тут шалпани. Не можу, я з вивихнутою ногою, я їбав пригать.
Хелпаю як можу. Що ти там справляєшся, ні? Ну, 0,2 зараження я получив. Тут було 3 копа здорових, які плювались. Та я бачу, я по них стріляв з криші. Бля, мені треба, щоб ти мені поміг двері поламати. Не можу. Бо я до тебе не прийду потім. Батя в зданні. Де ви, сука? Та вже розніс. Ну, старенький батя не успів. Скрекче, чуєш? Так. А, ну да, мы, кстати, получается, проебали в прошлый раз этот. Надо было долутать нормально. Добре утро, добре, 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 добре. О, Добре, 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 добре. Лежать. так В своїй блювоті не здохнеш, на блядь. горі, значит, тусуюся. А я думав ти тут, а ти ні? Не, я ниже. Тут снизу був замес помощнее. А тут два цих зелених було. Угу. А цих що, поняв, в волдирях, короче, такі Ну, жирні. я понял. Ну, не жирні, а. Бригадира на ножках. Да. Да, да, да. Очистить А, ти тут уже область. пооткривав. Ще очистить область висить. Так, конечно, там ще на горі очищати. А, я чё не этот, забрать мне надо мою сумочку. Так, а ты сюда спустився як? Пригнув. Да? Да, да. Да, моя тоже с ногой траблы сейчас. Довоювались, да? Угу. Пустите нас. Ага. Кстати, опять в том здании, нахуй. Мухи жужжат. Неприятно. Ты на крыше був, не? Да. Понял. А, це ж ми через кешу забрались. Так, ну, Ну да. показує десь тут. Да. Понял, прям Значить, воно там і є. прям подо мною. От прям вообще. Прям. Сейчас буду бетон ломать на крыше. А, так, Блядь, я не хочу 7 ночі. не, ну я не пойму. Вона мені не подобається. Гонево якесь, блядь. Де моя эта сумка нахуй? Нам треба патронів накрафтити буде. А вона же ж є, ні? Так і ще накрафтить. Ти Бо думаєш, я- зараз після 7 ночі у нас до хіра патронів буде? Я с винтовкой. Не, ну после да, согласен. Це все чинить, там опять, йоба народ. Ну, блядь, каже, що десь тут там. Сумка, блядь. Дивися, скільки метрів до неї. Та от на криші було 1 метр. Вниз упав 6. Значить на криші. Та от на криші ж був він ніхуя. Не там шукав, значить. Зараз я буду тобі шукати, допомагати. Ще нога у тебе їбуча. Ага. Отаке, Мгм. блядь. Будто там кістка йому в легке віддає, бля. Ага. Симулянт ебучий.
О, 0,8. Так, стоп. Ну і де та сумка заїбуча? 0,8, почти літра. 2 метра. 1,3. На тумбочке стою 0,6. Ох! Опять упав. Хе-хе. Короче, ти шукай, я на вулицю пішов. Мені вже нудно там в зданні бігати. Угу. Тирин-тин-тин-тин. А, это и робомолот первого уровня нашел. Ага. Сразу 10-го надо шукати. Що-то я розоряюсь тут. Я тобі кое-що нашов. Нашел сумку? 3 отмички. А, отлично. Коротше, ти мабуть, сумку шукай, я з'їжджу на груз. Окей. А, ніхуя, у мене пише чистіть області. Моя тоже пише чистить области. Но я пока ще сумку не поднял. А я зараз задання покину і все. И в тебе воно обнулится. Ну да. Так что придется все-таки помогать поискать. Да. Залупа коня. Ну дивись, логічно подумати, якщо ми зайшли іменно в це здання, значить воно в цьому зданні і буде. Тому що це ж задання в цьому зданні. Ну, логично. Значить воно тут де-то є. Только де конкретно це понять. Ну блядь, здання здорове, так що будемо шукати де можемо. Ось де я тобі на цей мусор піднявся. Як я хотів. Звук такий пш. Показывай второй или третий этаж? Крыша, Ой, то есть второй... А, крыша? да. Знать бы, де конкретно. Та отож. Де ти там, блядь, кричиш? Ну, я на крыше стою сейчас. А я тоже на крыше. 0,2 метра. Ага, бачу тебе. Думаешь, тут? Та хуй знає. Ні, ці можеш не рубати. Якщо там би лежала сумка, вона з першого удара Я розлетілася. что-то так и понял. Ну, показывает тут, понимаешь? Мгм.
стенки, типа, сюда показываю, да? Ну, именно в углу, это между крышей и стенкой. Сука. Может, снаружи надо войти сюда? Ага. Така на крыше, як воно розстояння. Если бы я знал, я б тобі сказав. Ну, типу, Де? Блять. о, надо первый этаж глянуть. Exit. 3.7. 3.3. Нашел. Ебать залупа. Все, осталось таки очистить области. Например. Охер. Алло. Подъем, пидорасы. Не знаю, ви десь тут. Должно ж метку якусь показувати, де хто. Та ні. Ну, Тут должно показувати красними точками, якщо є зомбі, коли вони почнуть агритися. угу. В поисках Немо, блядь. Опять. Столкнулась с тем самым багом, да. Ну, може не баг. Думаешь? Все возможно в цій грі. Я вже нічому не удивлен. Як і я. Та заїбав він кректать уже, блядь. Ёбаний симулянт, блядь. Блядь, підвернув ногу, таке чувство, як вроді він вообще без неї. Крекче, блядь. Ты забрал же свою сумку, да? Ну да, воно в мене. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну де ви, блядь? Интересно. А нет, это не касается здания. Да, потому что пише оставаться внутри. Десь тут криса зашкірилась. Полюбе. Кемпер, кемпер. Ну, чертенок, ти де? Бля, вечер все ближе. Ау. Що? Вечер все ближе. Нічого, я ще на згруз з'їжджу по-бистрому. А потім можна буде готовий їх очко розривати. Ну, я якраз забор включу. Ох ти шо. Буде епічна сьома ніч. Угу. Нема їх ніде. Сука, да що за баги нахуй? Ну йобаний урод, блядь. Все уже обдивилися, все, сука. Що тільки могли. Де тут зомбі? В якій щолочці він сидить? В якій залупі міра, блядь? Я його должен побачити. Давайте, блядь, я злий нахуй. Влізайте. Чи крекче так.
Може на вулиці якісь зомбаки. Пусть знает. А я вокруг этого роботизирования молоты поставлю. Вокруг своего камня. Кстати, вполне вероятно, що і на вулиці. Тому що я стою, моя галочка осталась внутрі, ще осталась. Сейчас я вокруг здания попробую бігти. Теж оце теж. О, мусорне відро без кава, а тут у мене схема модифікації ствоєна бронірованої сумка. Сильно. Почитаємо. Підари чубаті, веде. Якась зомбачина, блядь. Ходе. Що ти кажеш? Десь повзе? Та хто знає. Ой, як мене бісять такі задання, які вони не говори. дозавершені. Чорти, сука, полуфабрикатні, вилазьте, блядь. Я їбу. Може тут на парковці десь щось, блядь, на этот. Така галочка то переривається. Не, бажано Ага. попробувати ще якогось зомбака вбити зараз. Може це пофіксить всю зовут. Тільки вопрос, де його знайти зараз, не відходя від каси. Шлем третього уровня нашов. Шлем. І зомбаков, блядь, поблизості нема. Та нема ж. Ну що. Най. Чуєш, а якщо ти этот, приведеш якогось зомбака за собою сюди? Ага, і задання прерветься. А ні. Що? Сука, як вони заїбали мене вже. Время то йде, йобаний в рот. А ну сейчас. Очистить области. Ну. Розработчики, блядь, не конкретизують ніхуя. Угу. Опачки, я сумочку нашел. Яку? Я ж вроді нашов свою. Винтовка однозарядна 6 уровня. Веде гандони, блядь. Це піздець. Я не знаю. Що тут ще очищать їм, блядь? Слухай, есть, Можно конечно, тут варик ще- попробовать ще пробить крышу у цю. Може їм ще євроремонт зробити, блядь, я не знаю. Чуєш? Яку кришу? Блядь, я пішов короче, до свого байка, хоча б вещи поскидую, бо він у мене що черепаха, блядь, з перегрузом і з вивихнутою ногою.
Нам надо гараж зробити буде. Блядь, а байк у мене то далеко стоїть. Сів на байки, у мене красна полоска показує, куди мені можна, типа, куди нельзя, ти поняв. В смислі красна полоска. Ну, типа, показує зону, куди я можу вийти. Покуди. Ну, Задання розрішає. ти уїхав, квест збросився. Та я ж не уїхав. Ну, Я просто мопеда ближе підвів. вулиці пусті, а потім ніч буде весела. Угу. Тепер хоч бігає нормально в мене. На 5% 5% чого? зараження. Уху-ху. Ну нічого, там до 25 в тебе є. Так що живи. Да, нехуйовенький тут стріп-клуб був, походу. Забрав? Ага. А ти вже почав думати, щось викинути чи що. Рин-дин-дин. Єбать, це задання, сука. І воно ж не перша така херня. О, ящик прям на криші, прикинь. Той, що топором можна розрубати. Де іменно? Та на другому зданні он, його прям видно. А, Вон, бачиш, розбите це, що стоїть. так. Зомбі. Та ні одного зомбака вообще зовсім. Яке то викрали. Короче, сейчас дожидаемся до 7, не находим, ёбаем. Потому что время деньги, а деньги время. Такими заданнями хай той торговець іде нахуй. Потім іще раз туди же. Бо, блядь, знаєш, тут виживати на 7 ночі якось не особо хочеться. Хоча було б інтересно. Будем делать, як я колись робив. Заліз на висотку в таку місцину, там де зомбі взагалі не можуть залізти. В ліфті, короче, в підйомі на ліфті, короче, я там остався. І дождався до утра просто. Ну пережив же ж, пережив. Ну да, бо в мене варіків не було.
А зомбаков як корову слизала. Угу. Блядь, а подвала тут нема ніякого, да? Не знаю. Туалети всі провіряв, да? Може десь в кабінці сидить. Опа! Сейф. Настільний. Бігу. Бля, то есть прошлый раз мы его проебали. Ось, ось, ось. Прикинь, сейчас буду очистить область этот. Выполнено. Та було, блядь, я охуею потом. От що я всегда картини всі ламаю. Єбать. Та не гони. Та ні, ніхуя не виповнено, блядь, сука. Забирай. А, Забирай. Не все я влізла. ні. Издевать. Єбать. Ну хоть лут у нас. Ну да, що там було хоч? А, патроны на дробаш могу скинуть. Давай. Тобі вони все одно не надо. Бабки не давай сюда. надо. За що? Ну, доллары. Так. Уже 7. Та я вже поняв. Картини. Де ви тут прячетесь, блядь? Чуєш, до тебе буде таке задание потом. А ну, ісповідуйся. Посмотреть, что за хуйня с цими заданиями. Бах в инете. Выяснить, что за залупа. А як я це виясню? Це що мені треба в інеті писати? Так и писать. Что происходит. Єбать, це там, блядь, строчка ціла получить. Ні. Я думаю, надо в'єбать. Или будем тут еще ночью праздновать. Бігать тупо, блядь. Зліва, право, право, ліво. Таке ще, що тут, блядь, якась машиня, блядь, заникалась. І ми просто в хованки. Ползаючий цей, да, блядь? Или пташка. Кстати, птица тоже может быть. Та що то, блядь, я там стріляв, но нікого немає. Подожди, а ну пошли стройблоки на этот. Там на крыше есть бриллиант. Хто, блядь? Бриллиант на крыше. Серый. Стройблоками туда добраться, подивитися, на ньому нема. Ну, я ж уже заліз на... Я вже на криші. Ага. Прикол там на том камні буде птичка, блядь. Оце я буду орать нахуй. А. Та да, блядь. Викупив? Ми та отсюда його ніхуя не бачимо. Та ні, вона б, я думаю, вже б заагрилась на нас. А хуй його зна. Ні, тут пусто. І ще вище. К сожалению, тут нічого... Ого, я провалився. А, тут ящик. Ха-ха. Ха-ха. Ти поняв, єбать. Книжний ящик, тільки, блядь, щось воно до пізди. М. А ти... що такое, блядь? А що случилось? Я не знаю. А чо ти здох? Я без тебе, наверное, поняття. железка придавила. Та ні. Може ногу сильно підвернув, или я хуя знаю. Що за what the fuck? Забавно. Я їбу. Очистив область. У Факт. мене завдання збросилось. О, этот парень боялся. Сука, what the fuck вообще? Игра, блядь. Алло.
What are you doing, блядь? Я его, блядь. Ну тут. Та сука, ти ж уже не перегружений, чо ти хечеш, блядь? Даже Ну не да, знаю, і коробка вже нема. якого коробка. То, що по заданню. Ну і похуй, я тоді, блядь, поїхав за посилкою. Погнали отсюда, я тоже ебал. Заебал цей підер гнойний. За цього задання, сука, блядь, щас ще й Давай забирать приїбемся. груз. Так я ж за ними їду. Ага. А я тоді на хату. Давай. Чуєш, може я тобі лут скину? Давай. Посортируєш. Блядь. Ну, если все, нахуй миссию всю. Этот. Ты скинь, что смогу, то возьму. Давай этот в мотоцикл. Я Давай. с мотоцикла посмотрю. Можно ж, да? Ну, пробуй. А ну, складировать. И я возьму просто... О, все, порядок. Едь. Фу, сука, зверь. Мені інтересно збити зомбі. А ну може щас на путі попадеться. Сейчас Что за ним прикол, будет? это об зомбака бьется мотоцикл и Так проворачивается. він по-любому битиметься, я думаю. У нього ж теж хпшка є. Ні, ну об зомбі я не знаю, об камінь я в'їбався нормально було. Єбать, 20-40 нахуй. Бігом додому, блядь, калаш в руки. Я раз на пробуй. мотоцикле, так что ускоряйся, а мне еще вылечиться надо. Похавать, вылечиться, блядь, это ж пизда. Понятно, як обычно. Хуячка всяка. Модификации, блядь. Тих, що в нас есть. Все, їду назад. Бач, він дрифтує, я їбу. Я не успеваю нихуя. У мене ще голодний, блядь, пить хочеться. Та успієш, у нас ще цілий час. Ну що, вооружиться, блядь, і стать на позиції. Так 10 часов уже начинаю оживать вся хуйня. Так, а щас, блядь, без 5-9. Єбать, тільки що на бугорку так підлетів, прикольно, епічно, поняв. Угу. Ну, я вже біля бочок наших. Ой, кажу бочок, блядь. Біля башні. Да, конечно, пиздує він значительно быстріше, блядь. Вы испытываете жажду. А, необходимо опустошить, блядь. Короче, я сейчас скидаю все на первом этаже. Сам потом разрабешь. Да, потому Окей. что, блядь, времени нихуя немає. Окей, окей, понимаю. Самого така сама залупа, но я все одно. А, так ти теж тут понакидував. Не, я туди не этот. Я все... Так, а тут куча. Тут куча всяких Та не вещей, моя, я не та знаю. не моя. Це Костя? Ой, цей. Блядь, кажу Костя. Этот накидав. Да, Боля? скорее всего, да. Понятно. Потому що тут, блядь, он 15 води. Не пересушений цей. Тут два Возьми рабомолота. роботизировані молоти, пожалуйста. Спускайся, У тут мене різне якраз два три. є. Спускайся, різне три. Лучше спустись. Сам. Сам недалеко сюди одно. Подожди, а тут один не такий. Це Смысле? пушка роботизирована. Пушка. Ти шо? Остав її. Я потом її Так, позвоню. на, сейчас підемо, на, ось вона. Не, там положи її в ящик. А надо сейчас її ставити, щоб вона Я теж не їбашила. успію. Надо зарядити її ще ж добавок помимо поставити. Так, а заряжай. Чо ні? Я не создав чим заряджати. What the fuck, а де мої патрони? Ти що, мої патрони спиздив, блядь? В смысле спиздив патрони. А, Ну, возможно. пістолет, у мене більше було. Возможно. Ей, блядь. Набої.
Так, все, я побіг вооружатися. Ага. Я в ахуе. Чо? Не успеваю нихуя. Все, бросай все, сідай на велик, ідемо вооружаємось. А я ще антибіотики не прийняв. Блять, тут ще хтось сломав этот. Колія знизу. А. Так. Ні, це твій калаш, у мене з глушаком був. Міст Да. з каліматором без глушака. Мені ще генератор треба запустити. О, так тут теж якраз ці роботи. Так давай дуй уже без цих, блядь. Лечу. Давай. Ти тут решив Кошу бросити скошу. этот мотик? Та я я щас його заберу. Хоп. Ось тут дерева нема. Бля, в натурі нема, прикинь. Погоди, а що там надо? Та там колія знизу поламані. Бля, нема. Та ото що і в мене нема. Ебать, мені сейчас надо роботів розставити быстренько. Все, стол этот. Забор включен. Сука, ебуча яма, блядь. Лук я пока. Привет. Да начнется пиздец. Блядь. Давай бегом. Сука! Пошла жара. Я не успеваю, блядь. Ебаный рот, нахуй. Да пиздец, сука, блядь. Вообще не успеваю, прикинь. Я сейчас сдохну. Фух, Ты а ще й пизда, в все, бан- мне жопа. Не паникуй. Ёбаный птичка. Да я... Сука, ебать я в рот, нахуй, блядь. Не паникуй. Цю, сука, севендетку я її удалю к хуям, блядь. Да як не панікувати, сука, ну піздець. Вони Ну. мені не дають не залізти ніхуя, блядь, Не підараси, успів сука. трохи. А як не вспів, блядь? У мене, сука, піздець, все по пізде пошло, нахуй. У мене, блядь, почти левел, да, мінус 25%, нахуй все, блядь. Забей хер. А не можу я забить хер, блядь, потому що, сука, я не можу ніхуя прокачатися, хожу як лошара последний, блядь. Опять птички не І нахуй. спущусь вниз. Можеш птичку у мене? Та не можу, я, блядь, не можу собі ладу дати, ти кажеш, тобі в птичку брати, чи що там брати. Та йди нахуй отсюда, сука, мразь. Я ебу нахуй. Та єбана птиця, блядь, іди нахуй від мене, блядь. Вот я и подсобляю. Как раз с винтовкой. Лучше бочу. Блять, перезарядить надо. Ага. Опять птичка, ну заебет. Блядь, вони всегда, я так замітив, з одної місцевості лежать. Опа, а кто-то на забор зацепился. Чувак. Дивись, Жигудрин танцює.
Інтересно, це він, конечно, заліз. А єбуча птиця, сука, йди нахуй. Інтересно, інтересно. Блять. Я помогаю. Пацаби. Та йди Блядь, нахуй, КД, сука. КД. Що за КД, блять? Перезарядка. Ах, Та я Ще одна їбу собака. нахуй. пригун сняв. Зомбак сняв. Я от і не знаю, чи в мене забор работа, чи ні, чи йому пизда вже. Та я щас, сука, поречу тобі, блять, уйобок нахуй. Весела ночка, скажи. Та в пізду цю ночку нахуй. Це б щас би Бодя нам би не помішав би. Ну, Бодя, пошов. Дивися по сторонам лучше. Я тих крий, які підіймаються, я ще успіваю зняти. Я себе внизу не смотрю. Ти лучше Та в тебе там почти нема нікого. Не, ну вони там на колях зацепляються з другої сторони. От мене. Давай нахуй, чо ви, сука? Так я от не понял, походу є предположение, що або напригнули друг на друга. З другої сторони біжать. Та я вже бачу. Роботи, блядь, делайте що-небудь нахуй. А вони в ауті. Или я вас, сука, порозбираю, блядь. Бач, большинство на мене агриться. Потому що ти ниже. Ну да. Я левел лапну. Ну ніхуя, блядь, бо у мене мінус 25%, Ну, сука. до апну, у мене там було 75%. Бля, я сейчас як совапы, блядь, на лету пытаюсь поймать мишень. А тут собачки. І ох, А в так мене дві теж собачки. тут набігали. Вони мимо мене біжали. Да, блядь, це не в КС нахуй попадать. Тут ще попробуй наведись на нього, блядь. Та он сейчас. Бля, і КД. Ну я тобі питаюсь помагати. Так що, в принципі, не все ще. Дивися, щоб у тебе там менше повреждень було, бо, блядь, там основа нахуй, а в мене тут це полбіди. Та, не парся. То, що колья поламається, похуй, я їх можу теж поставити. Тим більше у нас бензопила є. Надо, блядь, мінімум 2 стака дерева потім, Да, без да. щоб нормально заставити його. Просто що я не чую, щоб забор ще працював. Либо його убрали. Либо він не працює. Ні, він один раз сработав, поняв. Ну може просто вони не встигають долазити, бо там же ж бачиш теж кольє. Ну, може і так, тому що я тільки одного на заборі побачив. О, де лізе. Та хай лізуть до Так, мене. у колі працюють, вони не допригують чисто, із-за того, що колі збоку стоять. А от, а як же ж той умудрився залізти? Друг до друга залізти, чи що? Да, вони пригали тільки що друг на друга і колі бокові не давали. А як же оця решетка А. колючої проволоки? Так вони не достають до неї чисто. Короче, як хтось зомбак умудрився пройти аж до цього сторони, а потім черканувся Текстури. і все. Так, тепер на тебе вони всі агряться. А, мені і лучше. У мене тут более безопасно. Ну я теж знімаю їх за ним. Патрони як вода, нахуй, я тобі говорю. Особенно со снайпи вообще песня.
Тільки що твої молоти ніхуя не працюють, от що обідно. Так працювали ж, помниш? Якісь вони тормоза, блядь. Ой, приганіна. О, диви, що в мене є. Ха-ха. О, ти взяв эти молотова. Не-не-не, горящие арбалетні стріли. Хто туди ти ригає? Попав. блядь? Тільки не пойму де. Попав. Диви, загорівся нахуй. Горить, бачу. блядь. Не бачу. Мені видніше тепер хоч куди попадать, блядь. Птички, На. птички. Ёбана ти шляпа, сука. Ха, сняв. О, Іще. Летить. о, навик. Левел. Порядок. Пап. Загорілась, блядь. Сука, надо брать. Прицел вище, бо стріли низько О, летять. бачу, щось там горить. Бля, я їх не Нам. бачу. О, ці стріли вообще охуєнні. Їбать вони там той забор жорстко ламають. Та похуй вообще. А Бетон. ні, я щас... Ну, типу, от зомбаков не жалко. Це ж мені бетоном займатися. Так, лучше, блядь, хай вони менше його ламають. Ні, ну а що ж поробиш? Мені тим більше бетон, я вже наблотикався, як його робити. Що ви мені там ламаєте? Я вас, блядь, і не А бачу. там байкер, блін, був. Чайн стане, я його досніму. Має тут ще підарюка якась ламає. Походу двері ламав. Сейчас спущусь там пизды. Я спускаюсь, если что. Та я теж, мабуть, зараз злізу, бо мені не видно, де вони. Ладно, хуй з ним, здохну, так здохну. Давай сюда, блядь, гнида нахуй. Сюда, псина ебана. Пока мешать. Все? Походу все. Музыка пропала. Двері ламали собаки. Ні, от тепер у мене музика пропала. Роботи знаєш, як работають? А, В твоєму присутствии тільки. а, Я підійшов, він заработав. Или може боїться, що я йому пізди дам. ну. Ну, знаєш, цей раз було менше этих зомбаков, чем в прошлый раз. Мені, кстати, кажется, що да. все-таки волни збросились трошки. Да, збросилися, тому що жирних не було, це в першу очередь. Мінтів. Менше Ні, були. Но менше. Зелених не було. Угу. Блять. Так, пішов я по колья, короче. А, подожди, тут ще треба мішки пособирати. Ну У так. мене і зараження, і ноги, блядь, і все. Понятное дело. Давай, блядь, лутай. Понапихували тобі ззаді дохуя чого. Пиздец. Я пытався помочь ти як мог. Та ладно, що ти там допомог мені Не, з ну винтовкою. так то, що, кстати, плюс її більший, що вона п'ятизарядна, це вообще капець. Ні, плюс їбейший це калаш, тому що я з тією оптикою охуєнно тільки що розбирав їх. Не, я з калашом не такий точний, як моя з винтовкою була. Ні, в мене точність пиздец тільки що була, блядь. Кстати, мне вот интересно, походу этот не работает сейчас. Забор? Да. Попробуй. Ай! А, Работает. я тобі говорив, вони не долазили до нього просто, понімаєш? Не долазили. Сейчас Мені ж видно було. надо... Я бачу, що вони на забор агряться, вони не можуть пригнути високо. Потушил. Все. Ага. Так, чуєш, у мене просьба до тебе. Починить этот колья.
Ні-ні-ні, Коль я і сам щас чинитиму. Я тобі зброшу груз. Так погоди ты груз. У меня самого тут груз. На всі ячейки. Щас. Чи всі мішки Ну, ми коротше, собрали? тоді, якщо що, мені привезе щас дерево. Погоди. Ти та скидай, в мене тут ще 4 ячейки влізе. 4 ячейки то хуйня. І ще 4. О, железний нагрудник якраз мені нужен. 4 ячейки. 3. І ще 3. Короче, все. Хватит потом. Що, все? Ну ладно. Собаки двері ламали. Бачиш, чим хорошо, що ми ці двері поставили. Що тепер уже так і не поламаєш. Да, это хорошо. Внутрі вообще повреждений нема, да, якщо я не ошибаюсь? Почти. Там колья со сторони ото, де вони в основному прибігали. А так нет, нема. Ну так а як, якщо забор же ж не давав їм перепригнути? Один тільки умудрився. Ну і він тільки один поламав, да? Да. Ну там не Ну, критично. він не поламав, він, возможно, чуть-чуть там надвламав. Не прям поламав. Короче, вони в крові, да? Да. Понятно. Сейчас побачим, якщо що, якщо дерева хватить, я, короче, утро настане, візьму бензопилу, візьму бензин, піду, короче, напиляю дерево, нехуйово так. І я, може, поставлю вдоль твого забора 3 ряда, а не в 2. Тому що я бачу, як вони на цих колях, вони нахрамлювалися, і воно реально спасає. Короче, я напиздую дерева вдоволь. Що ти завтра нічого стрімить не плануєш там? Я завтра на речку, а вечером нет. Понятно. Сразу. Хорошо, что спитав. Чо? Ну, що сразу обозначив. Угу. Ну тоді буду варену їбашити. Так, тут все готово. Ага. Остається тільки принести дерево, щоб я підчинив колі. Піду зараз вокруг башні поставлю тоже. Ой, кажу, вокруг башні, вокруг своєї цієї хуйні. Кстати, у нас булыжники есть? Да. Угу. То є добре. Були, по крайней мере. Тут, кстати, на башне булочники есть. Короче, ці роботи забираю, блядь, і поставлю їх вокруг хати. Потому що ми саме чаще буваємо возле хати. Це в першу очередь. На таки мені кажется, дистанція, яка там буде Там не работать. Ніхуя не получится, типа. Ну ти, от, допустим, виходиш на вулицю, і вони ось. Не знаю скільки. А ну. Оп. Все, опустився він. Щас я біля нього метку кину. Ну, знаєш, 300 на дверях сняли. Та це небагато. Я теж метку кину, йобаний рот. Железный слиток и электрика. Железо. Бетон. На 10 метров хватає, короче, роботи цих пушок. Понял? Угу. Так. Ти що, ремонтуєш? Так, колья. Из бетона. Те дерево є? Да там 200 штучек было. Такая кит наплакал. Ага. Я бетон в основном. Ніхуя себе. Чуєш? М. Железні поножи, поняв, ранг тяжелої броні. 9,4, а
по ножі із металолома 5 уровня з модифікаціями 8,6. Нічого, я зараз приїду, все це поміняю. Вип'ю якраз від зараження цю хуйню. Ага. Если... Мгм. Чуєш, а ти не можеш ще одну бензопилу создати? Могу. Я просто думаю, создали б 2 бензопили, поняв? І могли б наїбашити нормально так дерево. Но я бы Что не так? спешил сейчас. Чого? Ну, потому что я привык создавать инструменты по ходу развития. То есть, допустим, есть первого сейчас, да? Потом вторая бензопила и второго уровня. Понял, о чем я? Так, гіпс він не использує. Значить шина. Не, не использує. А що ж тоді від вивиха йому надо, блядь? А бейсбол? Для чого? бейсбол. Для вивиха неги. Ну, скорее всего, Не что знаю. бейсбол. Та ні, щось не помагає він йому. Не, ну, воно ускорить. А, мед теж від радіації, оказується, дає, блядь, 5% інфекції, ти поняв? Та щось вроді би помню таке було. Я стільки случайно випив, поняв і побачив, як воно заработало. Блядь, а нагрудник металолом не в тебе, да? Да. Блядь, я хотів забрати. Ідіть його сразу. Щось у мене і предположення, що Боді не понравилося з нами грати. Ілі може зайнятий. Та зайнятий. У нього там хлопці в один день, короче, всі почали звати гуляти. Нормально так. Ебать, 2200 у мене этого, блядь. Латуні нахуй. Короче, я 2 стака дерева забрав. Ти Щоб ти знав. забери ще этот бетон сюди. Подожди, я зайнятий. Я розфасовую те, що в мене з собою є. Захватиш, короче, ще бетон. Ага. Так. М, Там должен в ведерке бути. Так, калаш отремонтировать надо. Пистолет, дробовик. Ага. А железний. Давай я ще кое-що добавлю в список, що принести треба. М? Ну, рискни. Електрика. Ну, ото електрокомпоненти. Я сейчас досортирую, а потом мені будеш диктувати, бо я сейчас забуду. Хорошо. Мені тут треба пофасувати все так, щоб лежало воно акуратно і не мішало нічого. Так. В принципі, це все вже готове, ага. Так, будматеріали. Броня. Все, кажи, готовий. Бетон. Раз. Бетона скільки? Увесь. А його тут 327 Ну, небагато. Це на 32 блока чисто. Дальше. Потом электрокомпоненты. Які іменно? Ну, там в электрике эти, там прям похоже на мотор, типу як. Понял. Реле з електричними проводами? Не-не-не, там до хрена деталей. Виключатель. Электрокомпоненты А, там... електрика сама. Да. Скільки? Усі. Тобі надо. 1200? Я, Небагато. ну, я потом, скільки надо, я отнесу на место. Що далі? Потом железные и стальные слитки. Ну все, я тоді видвигаюсь. Щоб я сейчас починив і забор, і двері. І бетон дочинив. Кстати, возможно, я вже все починив. По этому. Осталось тільки двері. Ну да, в принципі. Колія, які бачив, я починив. У мене ще 66% коротше топлива. Угу. Це я вже скільки проїздив. Ой, за тобою дим пердить, конечно. Єбать, от звук почуєш, як Харлі Девідсон якийсь, да, блядь? Ага.
Ну, блядь. Шести молоток не працює. І... Працює, Надо на цю, на праву кнопку нажимати. да. Як Так, ставиш на. блок, поняв, то так. На, Угу. поремонтируй там. А що отремонтувати тобі? Броньку? Ну там калаш у тебе, там може ще щось А, тобі ні, надо ні, поремонтувати. ні, ні, ні. Тобі Я броньку тобі просто надо ремнабор отдать. скину. Да, кстати, я отремонтирую її Железный бажано. нагрудник отремонтировать и отдать. Да. Ти, кстати, вокруг башні вже всі колі отремонтував, чи що? Ну, ті, що поломані були, да. Угу, добре, скидай. Ага, благодарю. Так, це сюди. Ух ты, конечно, 4 слитка, ні, 3 слитка ушло на двері. Щоб починити. А як ти хотів, блядь? І ні, обично, ну там, блядь, капелька якась или ще. Опа, І з такими поломками. ще бетон. Ага, понял, не везде дочинив. Я вообще начав думати, що типу зомбак мені сломав забор. Я тобі скажу, чесно говоря, по колям це піздець вообще не критично. Потому що вони, блядь, мінімум колії Блін. поламали. Железо. Що? Забув сказати железо. Так я ж ти взяв слідки. Не-не-не, именно железо. У тебя есть 3 блоки? Можешь мне помочь? А то я сюда упал, Іди сюди, іди до мене. а Щас я поможу. не могу тут колья, я упал просто с забора Блядь. внутрь. Тут надо со островка помогать мне. Или погоди, я сейчас блоком нафигачу. Ну, Ага, все, дерево ж є. да. Шо? Блядь. Це що за звуки? Та я случайно сам же ж свій, який я дремонтував, то і поламав Молодец. в спешці. Блядь, откуда у нас 3 стака дерева взялось? Так, я рубав, ти рубав. Ну, от мене где-то 1,5-2 стака було. Потому що, помниш, я тоді якраз этот скрафтив стальний топор і погнав. Чекрижить. Що я ще по Опа, темноті от бігав що. этот от зомбаков. Блядь, а ще надо булыжники будуть. Отремонтувати мені ті, блядь, мої блоки. Ага. Так, булыжники наверху є. Тобі захватить? А багато там? Там де-то 300. О, захвати. Не, я имею в виду на башні 300. Ну, я понял, захвати, якщо що. І з дому тоді захвачу. Тоже. Я железо просив, ага, все. Блядь. Завтикав сам вернувся. Ой, якраз і шмотки повикидаю. Кажу, помню, як ми радувалися велосипедом, а зараз мотоцикли вже є. Ну, ти радуйся мотоциклом. Каже, я буду радуватися машині, да? Знаєш, аби моделька трохи друга була, типа удлінений руль. Типа як Харлі Девідсон такий. Трум, блядь. Ти диви, він Попив. ще губу розкатує. Під цей мотор воно просто якраз ідеально підходить. «584 коль я могу создать. Из 2 стаков дерева.
Зараз відчинимося і будемо завершувати. Там надо ще дерево нарубати. У нас дерева не хватає ніхуя. Ну, як один стак повний. Один стак, а цього піздець як мало. Ну погодите, гражданин. Надо хоча б ще стак напилять. Чуєш, будеш вертатися, захвати там, не знаю, Ну, быстрее 2000 давай. Що захватить? 2000 дерева захвати. Бо я вже виходить цей раз, і ти такий кажеш, захвати. Ага. Ти вже вийшов? Виходжу. Ладно, виходь. Надо було бензопилу взяти. Бери. Там вона в тебе дома аж далеко. А ти потім візьмеш. Та возьму, куди ж дінусь. Чуєш, а ну забери мій калаш, якщо що на башню кинеш. Ось він. Ти чуєш? Ні. Що ні? Блять, калаш, кажу, забери, закинеш на башню. Ні. Чого? Потому що я на башню подиматися не буду. Блять, все равно ти там внутрі. Потім закинеш сам. Мені це, блять, пригати через твої колія, блін, там. Ну і... Ти вже внутрі, а мені. А мені це воно надо, таке щастя. От потім і подойду. І... Що я зробив? Короче, я тут стальний блок зробив один. Понял. Та блять, що таке, не чиниться нахуй. Ракурс, надо це ебучий поймать. Ёбані розработчики, блять, давайте нахуй делайте щось своєю грою, блять. Ага, Коля все-таки поцепляли на краях. Кого? Колья. У ці, эти, колючу проволоку. Диви, єбать, не можу відремонтувати, хоч убий нахуй. Кого? Та колья нахуй, це одне, блять. А дрова є. А? Дрова. А дрова є, но дело в тому, що воно, блядь, на ньому нажимається, і тут, сука, надо цей ебучий ракурс поймати, з якого воно хоче ремонтувати. Це прям пиздец, блядь, ну а аж що бісено. робиш? Подпрыгни даже, попробуй. А, блядь, ти мені булыжники, кстати, не віддав. А, да, сейчас. Короче, обменяемся. Ты мне даси этот. Я тебе дам Ага. булыжники. Калаш. Ага. Давай сейчас. Ща. Я ось дочиню. Оп. Чтобы я калаш отниз, пошел забрал булыжники. Принес тебе булыжники. Так, вроде бы починив. А ти де там? А я у главного входа. Біжу, у мене просто нога вивихнута, і він ще пить хоче. Ну, забереш. Стій, де стоїш. Таю. Таю як вкопаний. Ну ніхуя собі, сьогодні це вже прогрес, з нами Бодіс грав, їбать. Кстати, у тебе цих стальних наручей нема? Ого. Ну як стальний нагрудник, тільки наручі. Не. Хірово. Такі железні перчатки.
Та железні в мене теж є наручі. Все? Да. А що такое, блядь? Вроді перепригнув, ёбаний рот. Дивись. Мощно? Зір. Це що таке? Це сталь? Да. Ніхуя себе. Ну нам надо сталі їбануться скільки, щоб таким зробити, блядь. Ну, типу, 10 слітків на один блок. Єбать, це нам 1100 надо. І то в першу очередь це ж хата буде у нас. Сделана із такого всього. Із сталі. Угу. Тому що хата це основа. Там надо 5000 этого блоков. Ой, не 5000 блоков, а 5000 слитков остальных. Та ну нахуй, і так живеться нормально, хватить. Короче, я поремонтировал все своє повністю. Ага. Пошел на хату. Може взяти бензопилу, поки дерево трохи не пилять. Не, думал поставить Я этот плюс. сталь на плавку. Так, а в чому проблема поставити і піти трохи попилять? Ну вот я так Там и я. сделаю, тільки спочатку А там, пошел. а там і я присоединюсь. Зараз як дочиню. Ми ще недовго будемо. А я знаю, бо Напоминаю. мене щось порубає. Слегка. Це ж ти Тебе там. ні? Та... Я сьогодні встав в 5 утра. Як ти думаєш? Костя, а я ночь не спав. О, ну тоді от, отлично. Пісюномірство закончилось. Із-за того, що, блядь, у мене ухо це їбуче боліло, блядь, опять. Схуяли. Та я ж ухо простудив. А, Короче, в мене повністю вся ушна раковина болить, поняв, короче, і внутрі воно розпухло, піздець. Я вон, мамка каплі купила, так хоча б трохи легше сьогодні. понял. 2 ночі я так не спав, блядь. Бувало таке, що днем вирубало, поняв, чисто так, лежа на спині. Кудись набік перевертаюся или наліво-направо, це піздець. Да. Десь, може, в холодній воді купався, так може то попала вода якось, не знаю. Ой, пойми, що з ним. Короче, я буду все железо плавать в этот. А плаві, а нахуй воно надо, там тільки місце займати. А Саня малий, кстати, скоро в отпуск приїде, казав. М. В начале месяца. Понял? Про Да. кого я? Я понял, про кого. Я тут, Чому? короче, нашел взрывчатку с часовым механизмом. Ага, Будешь знать. буду. Не, ждать не буду, а знать буду. А я и сказал знать. А я понял. О, я теперь могу бур и и бензопилу второго качества сделать. О, так делай. Да, сейчас. Хай буде первого і второго. Ну, типа, ти ж не будеш первого ламати, тому що, блядь, крафтить второго це все-таки ресурси. Да. Хай лежить. Так, тепер ви мої Боже. маленькі блоки. А, ще труба. Чи ти скажу, вони ще не так критично мені тут блоки ці поламали, блядь. Вони просто, мабуть, не вспівали. Мабуть. А, двигатель нужен. Не так-то и просто все. А може за те, що просто колія. Тут хоть радуемся. Кстати, я таки бензопилу сделаю и все, и на чем песня закончится. Ти хочеш сказати, що всьому мотора в нас нема? Двигателя нема у нас. А, фу, блядь, двигателя.
Ну нічого, добудем, даси мені потім гаечний ключ і підемо їбашить, а що делать? Типа без двигателя тютю. Що? Ну да, без двигателя. тютю. А, 20 слегка, я 10 взял. Все, создаю. Угу. Чуєш, якщо захочеш, короче, що-то веселе з серіала подивитися, подивися серіал Голяк. Там озвучка така, конечно, пиздец. Та я поки що дивлюсь серіал і не один, і не тільки серіал, ще й аніме. Короче, у мене дохуя чого начато, нічого досконально не смотриться. Ти понял, да? Коротше, у мене мінус 7. Ага. Ага. Ну, очікувано. Я по графіку дивився, в тебе повинно було так бути. В принципі, я ж планував завершити якраз. Так що зараз бензопила зробиться, і все. І будемо тоді далі їбашить. 7 ніч пережита. Дякую тобі за гру. До зв'язку. Да, до зв'язку. І вам дякую за перегляд даного стріма. Якщо було цікаво, підписуйся, щоб не пропустити наступні стріми. Та якщо вам цікаво переглянути минулі стріми, в мене записи зберігаються на моєму YouTube каналі. До наступних стрімів!